Вітаємо, друзі. Наш ефір триває. Дякую, що ви із нами. Найближчі дві години для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру. З кінця квітня російські війська різко посилили інтенсивність атак України з повітря. Вони застосовували весь спектр наявної в них зброї – крилаті балістичні ракети різних типів, а також дрони-камікадзе. Особливо масовими були атаки безпілотниками іранського виробництва «Шахет». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог протягом травня запустив понад 400 таких дронів. Наймасованіша атака відбулася 28 травня. Відразу 52 «Шахеди». Також в травні вперше за час повномасштабної війни Росія за добу випустила по Києву 6 аеробалістичних ракет «Кінжал». Попри твердження російської пропаганди про неможливість перехоплення цих кінжалів, усі вони були знищені українською системою протиповітряної оборони. Звертаю увагу, і збільшення використання ракет Х-101 та Х-555. Цю зброю створено для ударів по авіаносцях. Ворог без вагань застосовував по українських містах. Понад 100 таких ракет були перехоплені над Україною, а от ударів високоточними калібрами стало менше порівняно з зимою. Загалом, протягом усіх днів масованих обстрілів 95% не долетіли до цілей. Їх перехопила протиповітряна оборона України. Про мотив російських обстрілів, а також про те, чого чекати найближчим часом, вже будемо говорити з Олександром Коваленко, військово-політичним оглядачем, який завітав до нас у студію. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. І на зв'язку з нами Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Панове, дякую, що сьогодні з нами. Да, вітаю вас, студія. Пане Олександре, ну якщо ми бачимо, ефективність української протиповітряної оборони зростає просто на очах, і таких наслідків, як певно, що хотіли б росіяни, вони не бачать ані для української критичної інфраструктури, лише гинуть просто мирні українці та потрапляють до лікарні. Якщо так добре працює наша система ППО, у чому тоді взагалі суть цих атак? Адже ми розуміємо, що така кількість ракет, ну це певні там гроші, які треба витрачати, ну наскільки я розумію, для того, щоб досягти якоїсь мети. І якщо ця мета її досягнути не виходить, то навіщо продовжувати? Ну а яка мета взагалі була цієї війни? Яка мета? Це те, що вони вважають, те, що вони декламують, денацифікація та демілітаризація? Та ні ж. То так само і з ракетами. Вони бачать, що ефективність використання їх ракетної зброї, вона знижується, але зупинитися вони не можуть. Вони бачать, що використання Шахет-136 також воно менш ефективне. Ми говоримо зараз про наймасовіший за весь період повномасштабного вторгнення в Україну наліт шахедами, дронами камікадзе. Більш ніж 400 було використано дронів. Я не пам'ятаю точно, 413 чи 418 загальна кількість. Збито було 377. Це досить така серйозна кількість знищених дронів камікадзе. Тобто ефективність дуже низька. Навіщо їх використовувати далі? Навіщо витрачати мільйони на все це? Тому що вони не можуть зупинитися. Вони будуть продовжуватись, намагатися шукати ЗРК «Петріот», щоб знищити ЗРК «Петріот». Бо, наприклад, коли використовують «Кинджал» та «Іскандер», вони використовують його саме для того, щоб прорвати ППО та знищити такий об'єкт. Для чого? Для того, що це для них фетиш, це для них можливість підняти свою репутацію. Але вони тільки зганьбилися за таким чином, тому що продемонстрували, що їх немає чинали в світі «Іскандери» та «Кинджали». Це фактично переробка радянського минулого. Наприклад, завдяки саме цим ударам ми дізналися, що «Кинджал» то насправді має бойову частину, яка створена за концепцією старої радянської бетонобійної бомби БТ-500ШП. Тобто стара концепція радянська використовується в немаючи аналогів в світі гіперзвуковій ракеті. Ну, на жаль, не дивлячись навіть на те, що вони бачать те, що вони неефективні, вони бачать, що вони не можуть досягти якоїсь мети, навіть якоїсь мінімальної, вони будуть продовжувати. На жаль, вони будуть продовжувати. Тобто тут треба психологічну причину шукати тоді, так? Щось таке маніакальне, так. Угу. Щось таке є. Пане Іване, ви з чим пов'язуєте оцю масованість обстрілів? Адже за травень місяць 31 день в ньому лише по Києву 21 день били. І це при тому, що інколи по кілька разів на добу. І вночі, і зранку, і вдень. Це фетиш, це підняття, не знаю, якоїсь там репутації серед внутрішнього споживача, так як каже пан Олександр. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, дивіться, по-перше, коли ви кажете, що там це ж гроші, це мільйони, слухайте, ну, країна, яка ці гроші не заробила, а яка вона взяла просто в якості ресурсів, ну, тут важко, вони розстаються з ними дуже легко, да? Ти коли заробив важкою працею ці гроші, ти там, не знаю, там, видумав якийсь товар, ти його там придумав, реалізував, заробив там ще там виготовив, продав, то це ти цінуєш ці гроші. Російська Федерація ніколи, та й Радянський Союз, ніколи не цінували гроші, оскільки в них гроші лежать під землею, під ногами. Це золото, нафта, діаманти, там, руда, все, що завгодно, ну, вони ніколи не рахували. Американці завжди рахували гроші, європейці рахували, ціни рахують. Тому, там, коли починають розраховувати, ой, там ракета, там, знає, Іскандер, там, 3 мільйони доларів. Та чхати вони хотіли на ці гроші. Для них важливий процес, важливий якийсь результат, а це все просто, це моменти, це поточні моменти. А тепер, по-друге, дивіться, в березні місяці завершився сезон російських атак на інфраструктуру. Да? Ми, в принципі, так і планували, бачили, що вони до кінця зими, ну там, що березень було холодно, вони били по інфраструктурі. Тепер в них пауза така була певний час, така, що робити далі? Да? Інфраструктури немає, вона вже не має такої актуальності. До нового опалювального сезону ще далеко, тому я здебільшого бачу, що вони намагаються забити чимось цю паузу, да? Щоб не позбавляти, він ж не так, щоб не давати якусь передишку українському населенню, да, треба щось робити. А по-друге, що це стосується Києва, давайте так, прикордонні, прифронтові регіони, я ще можу зрозуміти, да, там Запорізька область, Миколаївська, Одеська, зрозуміло, вони шукають там, куди вразити, де там ці танки Леопарди, де там БТРи, де там ці снаряди, де паливо ховається, вони намагаються десь влучити, десь є коригувальники вогню, десь вони там методом тика намагаються там влучити в якийсь там будинок відпочинку, розраховуючи, що там, можливо, українські військові сидять. Київ – це здебільшого, це протерор. Протерор мирного населення, протерор дипломатичних представників, які проживають в Києві, щоб вони постійно бігали в бомбосховище, щоб вони писали постійні реляції, доповіді до своїх там урядів, там в Лондон, не знаю, в Брюссель, там куди завгодно, що тут неможливо знаходитися, що просто постійний терор, треба щось робити. Ось такий ось розрахунок в них є, що сподіваються, що хтось зламається в кінці кінців. Цікаво. До нашого ефіру долучається Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Вітаємо вас, пане Геннадію. Вітаю вас. На вашу думку, от ця робота української протиповітряної оборони, наскільки я розумію, вона зараз складається з, ну, взагалі унікальна така комбінація, різні виробники різних країн, різні рівні захисту. І от ми говоримо зараз, що все одно цього недостатньо, просимо від наших партнерів літаки четвертого покоління. Наскільки от взагалі, як ви вважаєте, на підтримку в майбутньому вплинула от саме ця блискуча робота наших сил протиповітряної оборони? Думаю, суттєво вплинуло, тому що сьогодні дійсно за зразками озброєння ми маємо найбільший арсенал з точки зору різноманітності комплексів. Це і італійські, і американські комплекси, і новітні, і не дуже, типу Хоука. Це і тобто вся номенклатура, яка наявна в країнах НАТО, наявна в Україні. Питання в тому, що кількісно, як говорить наш президент, дійсно необхідно хоча б патріотів там 50 батарей, навіть не батарей, а комплексів. Тобто ми маємо на сьогодні 2, наскільки відомо, з засобів масової інформації, обіцяно 3. Необхідно хоча б 50, це співставно, наприклад, з протиповітряною обороною Німеччини. І у цьому зв'язку сьогодні і Західний світ дивиться, наскільки ефективні, відповідно, застосування їх комплексів, тому що сьогоднішні сили протиповітряної оборони в Україні мають в світі найбільший досвід їх застосування. Тому що жодні навчання, жодні тестові запуски, жодні екзамени чи симулятори, чи щось інше не замінить, відповідно, реального бойового досвіду. Такого бойового досвіду, як українських, відповідно, службовців ППО, немає, в принципі, в світі і ніколи не було. Що важливо в рамках, власне, існування. Там Петріот існує з кінця 80-х років, але настільки активно і проти таких цілей він не застосовувався ніколи. Можливо, було лише навчання там проти фальш-цілей там, і так далі, але та ж ракета, яка летить там зі швидкістю понад 5 махів, проти неї Петріот було випробовано, по суті, в місті Києві, на жаль, на очах, відповідно, всіх киян. Але добре, що з чудовим результатом, а в цьому сенсі, власне, ми продемонстрували, що ми здатні ефективно розпоряджатися тим озброєнням, яке нам поставляють. Давайте ще додамо до нашої розмови думку від Київської
міської адміністрації, саме військової її частини. Росіяни докладають зусиль для того, щоб виснажити нашу систему протиповітряної оборони. Про це сказав Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Він також зазначив, що ворог, компенсуючи невдачі на фронті, намагається залякувати українців та киян зокрема. Всіма силами намагається здійснити враження ключових для себе цілей, одночасно виснажити ресурси нашої протиповітряної оборони. Ну, також цими постійними нападами противник прагне тримати в глибокому психологічному напруженні цивільних українців. Пане Олександре, на вашу думку, чи виснажують таки росіяни українську протиповітряну оборону, чи вдається їм це? Зрозуміло, що вони усіляко намагаються виявити наші системи, особливо Петріоти, власне, через це ці масовані обстріли, зокрема, і проводять. Мають успіхи. І що означає виснажувати? Чи може виснажитися система протиповітряної оборони? Цікаве питання, тому що, ну, по-перше, для розуміння, система ППО шаленована, вона складається з комплексів різного типу та різного радіусу дії. Малого, середнього, великого радіусу дії, кожен з них використовується для або комбіновано комплексно для одних тих самих цілей, або для різних. Наприклад, використовувати ЗРК «Петріот» проти «Шахеда-136» невигідно, нераціонально, і вони не використовуються. Для цього є інші ешелони. Малого, середнього радіусу дії, знову ж таки, той самий ЗРК «Кроталь» або «Алвіс Стормер». Звісно, працюють ЗСУ, зенітно-самохідна установка «Гепард», «Шилка», «Тунгуска», мобільні групи, які знищують ці дрони. З іншого боку, коли ми вже кажемо про ракети, це інше питання. Якщо ми кажемо безпосередньо про балістичні ракети, гіперзвукові ракети, то використовується вже ЗРК «Петріот», а також його франко-італійський аналог «Семпті». Безумовно, проти крилатих ракет вже своя йде класифікація, що використовувати. Також можна це робити комплексно, але переважно це використовується той самий IRIS-T, використовується NASAMS і так далі. Тому, якщо ми кажемо про виснаження протиповітряної оборони, як саме? Щоб закінчилися Петріоти, ракети, Зури до Петріот, окей, добре, але тоді треба, щоб вони використовували більше скандерів та кинджалів, які в першу чергу будуть використовувати для перехоплення. Але якщо вони будуть використовувати більш кинджалів та іскандерів, чи встигнуть вони компенсувати та виробляти ці втрати? Бо, наприклад, з кинджалом дуже складно виробництво. Тільки американської електронної номенклатури там більше ніж 130 одиниць позицій назви. Тому контрабанда тільки цієї номенклатури вже проблематична. А є ще японська номенклатура, австрійська, швейцарська, яка входить до кинджалу і так далі. А так само і з іскандерами. Вони можуть їх виробляти, але в них дуже-дуже обмежений обсяг виробництва 9М723 та 9М728. Тому вони, скоріш, все ж таки себе можуть виснажити, аніж військово-промисловий комплекс країн, які нам допомагають, а можуть відправляти нам відповідну номенклатуру зурів та інших боєприпасів для знищення. Хоча, звісно, з самого початку, ще в 22-му році, говорили, що це війна на виснаження. Ця війна буде відбуватися на виснаження. І зараз росіяни дійсно намагаються таким чином виснажувати наші ППО, щоб більш ефективно їх проривати. Але, як ми бачимо, це їм не вдається. Словом, обстріли масовані, але такі алогічні, так? Так, можна хаотичного характеру. Якщо говорити про крилаті та балістичні ракети, зараз працюють, наскільки я розумію, російський військово-промисловий комплекс з колес, так? Тобто зробили і відстріляли. Так? Ніякого технічного контролю, так. Він майже відсутній. Якщо говорити про те, от про таку кількість, яку вони випускають по нам, це означає, що вони збільшили виробництво, якщо їм дозволяє, якщо є можливість от такою кількістю обстрілювати? Деякої номенклатури, так. За 22-й рік вони змогли досягти все ж таки якогось прогресу по постачанню контрабандою необхідних запчастин, особливо електронної номенклатури. І вони змогли трохи збільшити на 10-15% виробництво Х-101 крилатих ракет авіаційного базування, а також крилатих ракет морського базування «Калібр», десь приблизно також на 5-10%. Не в два рази, якщо його казав. Ні, ні, такої можливості взагалі в них нема, збільшувати в рази або на порядок. Пане Іване, за вашими оцінками, які зараз ресурси, якими ресурсами володіє ворог, щоб продовжувати обстрілювати чи не обстрілювати українську територію?
Так, дивіться, ну тут ми більше гадаємо, вона ж не має там даних розвідки, це тільки розвідка знає, ну, більш-менш достеменно, повинні розуміти, що всі те, що, ці дані... Те, що можемо припустити з цієї інформації, яка наявна. Так, я зрозумів. Дивіться, ну, в принципі, є можливість. Пан Олександр каже, да, там на 10-15%. Ну, давайте з цього виходити. Просто вони що роблять? З самого початку запровадження санкцій проти Російської Федерації вся їх спеціальні служби були переорієнтовані на те, щоб допомагати російському ВПК працювати в умовах санкцій. І ось служба зовнішньої розвідки, головне управління Генштабу, ФСБ, вони всі працюють на те, щоб забезпечувати надходження необхідних комплектуючих, які, каже виробник, нам там треба там 10-20 таких позицій там, закупіть, да, де там в Австрії, Швейцарії треба купити, треба створити або компанії проміжні, або там прокладки, або там приватні особи десь купляють, якщо це товари там, ну, загального вжитку, і потім переправляють. От, наприклад, показовий кейс в цьому моменті, наприкінці минулого року затримали в Мілані на вимогу прокуратури Східного округу міста Нью-Йорк такого собі Артема Уса. Тобто це син губернатора Ярського краю, Олександра Уса, його звинувачили в тому, що він обходив санкції, він допомагав російському ВПК працювати, його там підприємства створені ним, вони купляли в обхідний манер, там і в Сполучених Штатах, і в країнах Європи, в Німеччині, багато комплектуючих, його затримали, Міланський суд сказав, там, хлопець, чао, какао, ти їдеш на екстрадицію. Але буквально наступного дня він знімає цей браслет і за допомогою сербської мафії, російських спецслужб зникає з Європи і знову опиняється в Російській Федерації. Просто повинні розуміти, що працюють спецслужби російські. Mm-hmm. Так, десь там не дуже вдало, там, можливо, не десь коректно, але там умовно в трусах вони мають можливість перевести там певну кількість цих там запасних частин. Не йдеться мова про промислові обсяги, не знаю, там в контейнери привезли. От поясніть, будь ласка, ви кажете провести в трусах. Що ви це маєте на увазі? Ну, дивіться, я не буквально це дрібні, ну я ж кажу, це ну не буквально через це дрібні партії, це не контейнерні вантажі, це не контейнери. Це можливо як варіант з використанням дипломатичної почти. Вона ж не підлягає догляду огляду. Та можливо так. Таким чином перевозити окремі приватні особи можуть вести невеличкі компанії. Тобто, ще раз, це не прийшов, наприклад, не знаю, там в вантажний корабель, на ньому там 10 цих контейнерів, да, їх розвантажили і повезли на якийсь там на якесь військове виробництво Російської Федерації, а там відкривають мікросхеми, електроніка, двигуни і так далі. Давайте рухатися давайте далі. Можливо, якраз про обхід санкцій. Так, прошу. Да? Пане Геннадію, як можна, власне, запобігати цьому обходу санкцій, які можна застосовувати механізми для того, щоб, от як каже пан Іван, не возили в трусах? Ну, це жарт, звісно, але все одно це відбувається. Що можна застосувати тут? Ну, я не зовсім погоджуюсь з тим, що в трусах возять, тому що ми подивимося на митну статистику Вірменії, Грузії, Киргизії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини. Там просто на порядок зростає, відповідно, імпорт до них напівпровідників і, відповідно, мікросхем. Те, що в Киргизії почали будувати технопарк, ну, мабуть, ми з вами не погодимося із цим, і ми не чули про різні технологічні прориви в цій частині економіки колишньої Радянської Республіки. Тому, власне, останні от європейські пакети санкцій, вони якраз і спрямовані на те, щоб обмежувати, відповідно, можливості обходу санкцій, і, передусім, головним механізмом тут є накладення вторинних санкцій. Не проти окремих компаній, яких можна нареєструвати в Китаї чи в Еміратах просто за день тисячу, а саме проти держав. Тому що сьогодні як відбувається? Сьогодні, власне, реєструється в Еміратах компанія, вона купує товари, навіть ту ж побутову техніку, на себе, потім перепродає різними обхідними путями, шляхами, в тому числі через, наприклад, Іран, через Емірати, через Туреччину, і потім воно все чудово заїжджає до Російської Федерації, розбирається і, відповідно, і стає компонентами для, в тому числі, крилатих і інших ракет, які використовуються для ударів по території України. І у зв'язку із цим, от останні заяви, якщо ми побачимо української влади, і Володимир Олександрович Зеленський,
є президент України, і представник парламенту Давид Георгійович Арахамія. Вони стверджують про те, що необхідно якраз інтенсифікувати історію з приводу цього вторинного імпорту, який здійснюється через треті країни. На сьогодні санкції прямі відносно Російської Федерації запроваджено там порядка 60 країн. Залишається ще 130 в світі, через які в той чи інший спосіб більше чи менше вони мають технічну можливість відповідно здійснювати імпорт необхідних комплектуючих. Оце питання на сьогодні не вирішено, і його намагаються вирішувати в тому числі через інститути Європейського Союзу, через Сполучені Штати Америки, але головним в цій частині є вторинні санкції. Санкції, які накладатимуться не на окремі компанії третіх держав, а на всі компанії третіх держав, які помічені в постачанні забороненої продукції подвійного призначення до території РФ. Пане Іване, маєте що додати до цього? Чи погоджуєтесь? Дивіться, я знаю цю всю історію, там, ну, вирішив, на загал відомо про розслідування видання Bloomberg, про збільшення кількості товарів, загально побутового вжитку, там, мікрохвильовки, пральні машини, праски, які ввозяться там до Арменії, до Казахстану, там деякі такі позиції цікаві були, електронний смокточ молока, він там до Арменії завезли там на 400% більше, ніж минулого року, при тому, що рівень народжуваності впав на 2%. Впав, це зрозуміло. Це всі історії зрозуміло. А є деякі товари, які ти не можеш просто придбати. Зрозуміло, там багато компаній вийшло з російського ринку. І ось такими обхідними шляхами можна забезпечувати ремонт там, можливо, частково побутової техніки, частково, звісно, там це йде десь на ВПК. Але не всі такі моменти можна забезпечити, ну, ВПК не можна забезпечити ось таким побутовими товарами. Розібрав мікрохвильовку, да, там віз в Казахстан і, або навпаки, віз розібрав там і привіз на військове виробництво. Є там товари подвійного призначення. Там є там сертифікат кінечного споживача. І ось саме на ці речі націлені російські спецслужби. Тобто те, що можна провести відкрито, привезли, то питання грошей. А ось питання навіть не грошей, а можливості дотягнутися до тих виробників, домовитися з ними, надати їм весь перелік документів, щоб вони погодилися відвантажити цей вантаж, і щоб в них не було питань, щоб вони, там, не дай Боже, не повідомили якісь свої вітчизняні спецслужби, що приїхали якісь підозрілі особи, кажуть, що везуть, не знаю, там, в там, Південну Африку, а насправді ми відчуваємо там російський акцент, можливо, в Росію везуть. Тобто ось на це налаштовані російські спецслужби. Давайте рухатися далі. Будемо, попри те, що Росія намагається обходити санкції, виробляти більше ракет, українська система протиповітряної оборони ефективно справляється із своїми завданнями. Хоча ППО збиває не 100% ворожих ракет та дронів, але її робота доволі успішна. Таке в ефірі телемарафону сказав речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Росія шукає ж нові підходи в масованих атаках по Україні. Наскільки окупантам це вдається, от давайте зараз послухаємо. Росія має певну лінійку створення власного БПЛА, власних типів. Це і Форпост, і Оріон, там, якщо ми говоримо там про ударні, так. Ну, але зараз більш ефективно показують роботу на полі бою саме ударні дрони, саме дрони камікадзе, такі, як і Україна, зрештою, теж має за допомогою наших західних партнерів теж застосовує. І, власне, чи зможе Росія сама? Ну, вони мають ланцети, вони мають свої БПЛА, типу ланцет, там різних типів, модифікацій, перший, другий, третій, там, відповідно, бойова частина більша і менша. Цими БПЛА вони більше всього атакують засоби протиповітряної оборони наші, так, тобто на передньому краї, також бронетехніку. Ну, от, ну, проти цих БПЛА вже навчились бійці використовувати різні засоби протидіяти, навіть прості сітки, які просто ловлять цей БПЛА, він легенький, він не може і пробити, підривається саме там. Ну, але краще всього, звісно, це мати засоби і знищувати їх, розстрілювати в повітрі. Це автоматичні гармати, було б непогано, якби були такі обладнані всі сили оборони отакими засобами. Пане Олександре, про зміну підходів хотів би поговорити. Оця динаміка, ну, про стратегію, так би мовити. Так? От останнім часом знаємо, що в повітряних силах розповідають, що зазвичай атакують там спочатку шахедами, потім одразу ракетами. Раніше була, наскільки я розумію, там інша схема. Тепер оці підходи змінюються. Росіяни шукають нову тактику якусь. Яка вона може бути? І взагалі, от, чому відбуваються оці зміни в підходах до обстрілів України?
Ну, яка може бути тактика, я не скажу, тому що хто знає, може, я підсказку ще зроблю окупантам таким чином. Може, вони про це ще й не думали, що можна зробити так. Але з іншого боку, так, дійсно, вони зараз знаходяться в досить такому парадоксальному становищі, коли не можуть підвищувати ефективність своїх ракетних ударів, не дивлячись на те, що використовують нібито все більше досить унікальної зброї. Ну, той самий кинджал, він насправді є унікальним. Вони намагаються різні випробувати сценарії, зовсім інші підходи саме до комбінованого використання різних систем. Наприклад, є навіть таке припущення, поки що тільки припущення, що вони навіть намагалися по Києву нанести удар за допомогою такої ракети, як P-800 Onyx. P-800 Onyx – це... Ага, розтлумачте, давай. Це протикорабельна ракета берегових протикорабельних комплексів «Бастіон». І ними переважно били по Одесі та Одеській області. Тобто якраз з Криму запускали. Є припущення, що у травні така ракета також використовувалась як елемент, знову ж таки, підібрати якийсь більш ефективний засіб прориву нашої протиповітряної оборони. Тобто вони намагаються експериментувати. Ну, поки що ми бачимо, що недостатньо вдало, і це добре, тому що ефективність, дійсно ефективність нашої ППО перевищує 90%. На жаль, 100% не буде. А 100% ніколи. Є так взагалі? Ні, десь? Ніколи не буде. Я скажу навіть більше. Ми демонструємо більш ефективну систему ППО, відпрацюючи більш високий коефіцієнт корисної дії від нашої системи ППО, аніж Саудівській. Саудівська Аравія має більш сотні патріотів на озброєнні. І вони мають одну з найсучасніших в регіоні систем протиповітряної оборони. Найсучасніших і високотехнологічних. От, про це ми детальніше поговоримо. Чому Україна демонструє такі результати, чому наша протиповітряна оборона демонструє такі результати, поговоримо детальніше трошки згодом. Пане Іван, знаємо, що поспішаєте, тому будемо вас відпускати, але спершу питання на одну хвилиночку. Як ви гадаєте, вгамуються такі росіяни? Бо ми продемонстрували і ефективність нашої ППО, і ефективність наших військових, власне, припинять вони ці масовані обстріли найближчим часом? Як гадаєте, чи ні? Чи вони будуть сповідувати цю саму тактику, хаотичну, постійну? Ну, ми гадаємо зараз пальцем в небо. Ну, тут, дивіться, це не в їх характері. Да? Це, ну, це ж пацанячий характер, ми ж пацани, ми ж повинні там зробити, щоб було важко жити. І ось, до речі, в цьому буквально декілька місяців тому на федеральних каналах там обурювався, як так, що так Гордон ходить, да, там по Києву, там все цвітет, не стріляє, тобто треба врізати. Тобто, ну, от така тактика терористична, да? Там треба врізати. А навіщо? Ну, давайте вріжемо. Які цілі, яка мета, важко сказати, я впевнений, що навіть вони самі не знають. От так. Тактика терору, тактика слабких і ображених. Зрозуміло. Дякуємо. Відпускаємо вас. Іван Що? Ступак Дякую. Був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Рухаємося далі. Давайте поговоримо тепер трошки про те, як взагалі впливає робота ефективна української протиповітряної оборони на інші країни, які надають нам допомогу. От, пане Геннадію, як вважаєте, той самий Петріот, який показав свою ефективність, зокрема у збитті тих самих кинжалів, про які росіяни казали, що вони там, ну, що їх неможливо з цієї зброї збити. Наскільки це взагалі такий плюс, лайк в бік американських зброярів, і наскільки взагалі, ну, для них важливо, ймовірно, якусь зброю демонструвати її ефективність під час гарячого конфлікту, гарячої війни безпосередньо в Європі, для того, щоб потім, наприклад, інші країни, подивившись на цю ситуацію, зрозуміли, що ми хочемо от саме таке озброєння, а не якесь інше, бо ми побачили, що це продемонструвало свою ефективність, і українців вийшло захистити себе. Справа в тому, що про це говорили не лише росіяни, так не багато ні мало. Пан Джозеф Байден, можливо, півроку тому, можливо, трошки більше, не пам'ятаю точно, він казав, що кінжал – це звичайна ракета, яку просто не можна збити. Тобто навіть для президента Сполучених Штатів Америки було, відповідно, дивним з точки зору його минулої позиції, що Петріот таки зміг. І власне, тут є велика заслуга саме українських військовослужбовців, які скористалися цією зброєю, бо дійсно, от як в Саудівській Аравії, там стоять, відповідно, Петріоти, багато батарей, але хусиди з Ємену, відповідно, вражали захищені райони, зокрема, нафтопереробки, буквально декілька років тому, і Петріот не зміг впоратися. Тому є техніка, вона чудова, але, знову-таки, є і людський фактор, тому що на сьогоднішній день дуже велике значення має
те, хто розпоряджається технікою і як він це робить. Тому, власне, ми ще раз можемо віддати шану нашим воїнам, які захищають наше небо. Другим питанням тут є питання щодо вартості відповідних протиракет. Штука ця дорога. Остання модифікація ракети Patriot, наскільки мені відомо з засобів масової інформації, коштує одна ракета, одна протиракета 4 мільйони доларів. Тобто тут, власне, є необхідність дійсно інтенсифікувати вироблення, тому що лінії виробництва зброї, як нам відомо, в країнах НАТО в тому числі, вони не передбачали такого масштабного конфлікту. Власне, снаряди, мова йде про мільйони снарядів. І питання щодо запуску і перезапуску цих ліній виробництв постійно курсує в іноземній пресі, в американській, в європейській. До цього часу питання кінцеве, наскільки мені відомо, не вирішено. І, власне, це ще раз має спонукати наших союзників, відповідно, інтенсифікувати виробництво. Тому що, власне, якщо ми говоримо про там якісь Алмаз-Антей чи Уралвагонзавод, то знову росіяни декларують, що вони працюють там в три зміни нон-стоп. І, незважаючи на те, що з комплектуючими окремо є проблеми, так чи інакше, навіть старі зразки озброєння, вони можуть спричиняти смерть. Тому в цьому сенсі робота нашого ППО має спонукати західних союзників також зробити організаційні висновки з точки зору економічної системи і її перебудови відповідно на питання оборони. Давайте пропоную поговорити про літаки. Ніхто не проти. Навчання українських пілотів на F-16 розпочнеться найближчим часом. Таких результатів досяг президент України Володимир Зеленський під час неформальної зустрічі із лідерами європейських країн у межах коаліції винищувачів. У переговорах взяли участь прем'єри 6 країн, а саме прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, прем'єр Нідерландів Марк Рютте, польський колега Матеуш Моравецький, прем'єр Данії Метте Фредеріксен, шведський прем'єр Ульф Крістерсон та бельгійський Олександр де Кро. Учасники зустрічі після майбутніх консультацій з американською стороною домовилися продовжити працювати над офіційним рішенням про створення коаліції бойових літаків Небесного щита України на наступній зустрічі у форматі «Рамштайн». Навчання українських пілотів за кордоном на винищувачах F-16 відбуватиметься почергово на ротаційній основі, як розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону «Єдині новини». Список учасників першої хвилі вже сформовано. У ньому кілька десятків авіаторів. Першим освоювати американський літак найкращі та найбільш досвідчені повітряні бійці будуть. Згодом вони передаватимуть свій досвід побратимам. Пріоритет також матимуть молоді пілоти та ті, хто гарно володіє англійською мовою. Нагадаємо, союзники України в травні сформували так звану коаліцію винищувачів, яка має надати Києву сучасні бойові літаки. Наразі до неї війшли вже 8 країн. Вони зголосилися розпочати тренінг українських пілотів на літаках F-16. Також тривають переговори про те, які держави після завершення навчання передадуть Україні ці винищувачі. Пане Олександре, пам'ятаю, як колись нам казали, що F-16 взагалі це червона лінія і там навчати пілотів треба півтора року. Тепер буквально нещодавно офіційно розпочалися навчання для українських пілотів. І нам вже кажуть, що, наприклад, ці літаки можуть потрапити в Україну восени. Утім, восени це навіть не півроку пройде. Тобто, от те, що раніше використовували аргумент про таке довге навчання у півтора року, чи можна тепер сказати, що він був притягнутий за вуха? І якщо вже за кілька місяців, наприклад, восени ми побачимо в Україні F-16 і наші пілоти, наприклад, ще не завершать своє навчання, хто тоді може сісти в ці кабіни? Мабуть, це було непорозуміння складності перекладу про півтора року, тому що якщо ми кажемо про півтора року, ну це фактично, якщо ми кажемо про курсанта. Угу. От, а ми говоримо про досвідчених пілотів. Туди будуть відправляти саме на підготовку людей, які мають великий досвід з МіГ-29, Су-27. Тому це люди не з нуля. Це всі повинні були розуміти, що отримати базові навички управління новою машиною – це від 4 до 6 місяців. Ну, а там проблема в чому? Ну, проблема не ж в тому, щоб літати, наскільки я розумію. Там, не тільки так. А розкажіть про це, будь ласка, які складові навчання? Бо літати, наскільки я розумію, це якраз не найскладніше, як для досвідченого пілота. Це не тільки про, щоб навчитися літати, не тільки в пілотах справа, ось що мається на увазі. А це ще, по-перше, інфраструктура, де вони будуть розміщуватись, підготовка інфраструктури, підготовка аеродромів, підготовка персоналу, який буде обслуговувати ці літаки, відповідно, ремонтувати, проводити технічне обслуговування і таке інше, і таке далі. Тобто це комплексне питання, яке треба буде вирішувати, а не тільки в пілотах питання.
І дійсно, в другій половині 2023 року вже це може бути жовтень, це може бути максимум там листопад, але в нас з'являться перші F-16 і перші пілоти, які будуть вже виконувати бойові задачі на нових зразках. Тобто, скоріш за все, просто в момент, коли ми з вами розмовляємо, десь будується що там, новий аеродром, чи будуть використовувати старі? Наші старі підходять взагалі? Наші старі не підходять, треба їх модернізувати. Навіть ті, які вціліли, так? Навіть ті, які вціліли. Треба проводити модернізацію, ремонтні роботи також відповідні. А будувати новий аеродром не вистачає на це часу, тому будуть використовувати те, що є. Так а що, в чому проблема? Злетна ця полоса? І вона також, не тільки вона, багато є моментів. І момент ще найважливіший – це забезпечення цього аеродрому захистом протиповітряної оборони. Тому що ми розуміємо, що якщо буде використовуватись такий аеродром, саме авіацію F-16 буде розміщуватися там, то це удар, ракетний удар з боку російських окупантів. Так само, як вони полюють за ЗРК «Петріот», і там доповідають, що вони вже там знищили 100 500 пускових. Така сама ситуація буде і з F-16. Як тільки перша F-16 буде базуватися вже на території України, одразу за ним почнеться цей фетиш полювання. І тому потрібна і оборона там. Пане Геннадію, до вас як до юриста запитання. Якщо розміщувати, не ризикувати розміщувати літаки F-16 на території не України, аби їх не дістав ворог, то де їх можна розміщувати, в яких країнах найближчих, і які Україна може понести юридичні наслідки від такого, чи їх не буде насправді? Україна не буде нести будь-яких юридичних наслідків. Власне, з точки зору країн, то в нас, крім Білорусі, всі країни, які межують з Україною, є країнами-членами НАТО. І тут далі питання, чи буде сприймати РФ, а вона буде сприймати ці аеродроми як такі, що беруть участь в конфлікті, чи будуть вони завдавати туди ударів, і чи це буде сприйнято як порушення відповідно територіальної цілісності держави нашого сусіда, не будемо називати якої, ймовірно, і чи буде тут працювати 5 стаття статуту НАТО. Це питання такі ніби прості з одного боку, тобто це очевидний напад буде на країну НАТО, але і в західній пресі от саме так питання ставиться, і там йде дискусія. Вона, звичайно, має більше прихильників позиції щодо того, що РФ не наважиться, або якщо наважиться, це буде казус беллі для вступу НАТО всього в війну. Але є й інші позиції, які будуть стверджувати, що у випадку, якщо на основі двосторонньої угоди одна з країн НАТО укладе певний оборонний договір, в тому числі щодо базування українських літаків F-16 чи інших, то тоді це буде, умовно кажучи, справа окремої країни, і альянс тут не працюватиме. Приблизно така ситуація юридично складається на сьогодні. Пане Олександре, ви які переваги, недоліки тут бачите, ризики, якщо Україна буде розміщувати свої літаки в ті ж самі F-16 на території сусідніх держав? Можливо, Польщі? Можливо, це ризики в першу чергу для цієї країни, якщо Росія наважиться на удар по території Польщі. Але у мене є з цього приводу великі сумніви. Росія на сьогодні вже декламувала, знаєте, скільки червоних ліній, які не повинні переходити, так? Вже навіть меми є на цю тему. Знову ж таки, скільки разів російські офіційні особи, навіть вищого рангу, заявляли про те, що транспортні вузли на території Польщі, і не тільки Польщі, вони є законною ціллю для російських ракетних ударів. Були ці ракетні удари? Ні. Отже, Росія на сьогодні знаходиться в такому становищі принизливому, що вона навіть не може контролювати вже свій власний кордон. А тут ще, якщо і провокації здійснювати проти країн НАТО. Ні, на мій погляд, розміщення в якоїсь сусідній дружній країні літаків, хоча б навіть на тимчасовій основі, це досить доречна і слушна думка. І, можливо, саме так і буде зроблено. Тому що на території України ми розуміємо, що це в будь-якому разі буде безумовно ціль номер один для ударів. Якщо не тільки Польща, то що це за країни можуть бути? Будь-яка інша країна, яка є в складі Північно-Атлантичного альянсу, якої аеродроми інфраструктурно повністю готові приймати дві хоча б ескадрилі F-16. Давайте пофантазуємо. Назвіть хоч би три. Навіщо?
Давайте поговоримо. Без підказок ворогу. Да, попри те, що українська система протиповітряної оборони справляється дуже добре зі своїми задачами, чому, до слова, у чому секрет, поговоримо вже наприкінці цієї інформаційної години. А поки давайте про такий феномен, як попри те, що півтора роки вже триває війна, і скільки разів повномасштабна закликали... Повномасштабна війна? Так, повномасштабне вторгнення, скільки разів закликали українська влада громадян не допомагати ворогові, тим не менш українська от влада та військові неодноразово закликали не поширювати, зокрема, роботу протиповітряної оборони, падіння уламків чи наслідків ворожих обстрілів, бо це допомагає ворогу коригувати свої атаки, щоб досягти цілей. Але деякі українці продовжують це робити попри заборону. Дещо дивує безвідповідальність деяких людей, які заради переглядів в соцмережах продовжують публікувати фото та відео роботи ППО. Ще раз наголошую, такі дії є шкідливими. Вони несуть загрозу обороноздатності. В жодному разі не публікуйте в стані реального часу фото і відео опусків наших ракет протиповітряної оборони, фото і відео позицій наших засобів ППО. Будьте обачними та не допомагайте ворогу збирати дані про нашу ППО. Чотирьом блогерам, які засвітили роботу української протиповітряної оборони, Солом'янський районний суд міста Києва обрав запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. В СБУ зібрали доказову базу, отримали висновки експертиз. Якщо провину підозрюваних доведуть, засудять до 8 років. Пане Геннадію, як вважаєте, наскільки реально взагалі таке покарання для тих, хто знімає роботу ППО? Бо, наскільки ж я розумію, там ці люди, вони знімали не безпосередньо цю техніку, яка випускає ракети, а вони будуть казати, ми там бачили мерехтіння в небі якесь. І наскільки з юридичної точки зору буде реально довести, що вони там от саме для того, щоб зняти роботу протиповітряної оборони і це викласти в мережу, це зробили? Ну, розумієте, там не обов'язково прямий умисел, тому що якщо ми говоримо про те, що цілеспрямовано хтось фіксує положення відповідно пусків протиповітряної оборони з метою зашкодити діяльності Збройних сил, тут можна говорити навіть про державну зраду, про такий склад кримінального правопорушення. Якщо ми говоримо про такого плану дії, там є спеціальний склад кримінального правопорушення, це стаття 114 прим. 2, там якраз це все описано, і там от в частині наслідків немає відповідно умисної форми вини, і тому довести цілком можливо. Я не думаю, що всі ці блогери, от принаймні в першій пачці ці, будуть засуджені до реальних строків, там абсолютно є можливість отримати 5 років умовно, відповідно з відтермінуванням покарання. І вся ця акція роботи правоохоронних органів, вона спрямована передусім на превенцію, тобто на те, щоб попередити несвідомих громадян, що дійсно за це передбачена відповідальність. А відповідальність передбачена достатньо давно. Тобто цю статтю не застосовували. Сьогодні ми маємо ці випадки, вони не були поширення в ЗМІ, і власне ті люди, які вважають, що війна десь далеко і що кримінальний кодекс ще далі від них, ніж насправді є, вони отримують реальну ілюстрацію, на прикладі популярних серед молоді, зокрема, людей, що дійсно тут можуть бути наслідки. Це не просто щось, про що говорять юристи там цією заумною мовою про склад злочину, там про все таке, а це реальний домашній арешт, реальний суд і реальна перспектива, принаймні умовний термін отримати. Пане Олександре, з військової точки зору, дайте оцінку, от як такі от зйомки роботи ППО, навіть не навмисні, вони можуть зіграти на руку ворогу і нашкодити українській стороні? От коли, наприклад, стріляє, працює українська система ППО, я розумію, як можна за цим вирахувати, наприклад, там, звідки йде вогонь. Звідки вилітає, так. А кажуть, не знімайте обломки, які вже, наприклад, впали. От як, наприклад, за цими уламками можна вирахувати? Чи, ну, власне, це реально? І одне, і друге, да, розтлумачити. Ну, дивлячись, що саме за уламками, за ними можна, по-перше, дізнатися, що це був за тип ракети, або яка збивала, або яка летіла. Якщо це, ну, наприклад, за уламками ми дізнаємося, що це Х-101 або калібр, і дізнаємося, де саме її було збито, то російські окупанти, вони вже мають інформацію, що цю ракету, яка йшла по такій та траєкторії, в такий от та об'єкт, її було збито. Отже, треба повторити, тому що було, не було знищено. Це значно спрощує їм можливості проведення дорозвідувальної діяльності після таких ударів. І все це закінчується тим, що ці удари повторюються і можуть бути навіть більш масштабними,
аніж минулі, тому що вони розуміють, що таким чином не змогли прорвати систему ППО, треба щось змінювати. Змінювати або траєкторію, або кількісну і так далі. Тобто все це дійсно шкодить і повинно відповідати. Вже майже півтора року війни і постійно з кожного майданчику інформаційного говорять, не знімайте, навіть блюрінг, навіть використовуючи блюр, навіть з блюром можна встановити, де відбуваються події. У мене така сама була ситуація в Одесі, коли потрапили по ЖК «Тірос» російська ракета. Опублікували відео з блюром, але я дуже добре знаю цю місцевість, і навіть з блюром я знав, де це відбулося. Тому людина, яка знає своє місто, яка знає, вона може впізнати це навіть з блюром. Пане Олександре, наостанок ми обіцяли нашим глядачам все ж таки проаналізувати, чому українські військові змогли перевершити навіть там заявлені характеристики чи очікувану ефективність зброї протиповітряної оборони. Будь ласка, якщо от фіналізувати, що можемо з цього приводу сказати? У саме українських військових на сьогодні унікальний досвід протидії ракетам. Жодної протиповітряної оборони спеціалістів ППО в світі нема такого досвіду. Ми розробили алгоритми протидії величезній номенклатурі російського ракетного озброєння. Це ракети Х-101, Х-59, Х-22, кінжали, іскандери, калібри і так далі, і так далі. Величезна номенклатура, і для кожної цієї цілі є свій алгоритм. І цей алгоритм працює. Ми надійно захищали свої повітряний простір, коли ще не мали високотехнічної зброї з інтерракетних комплексів, коли використовували ще, морально відсталі дійсно радянські ЗРК. Зараз ми поступово отримуємо все більше високотехнічних та високотехнологічних засобів протидії, але при цьому наш досвід, він розквітає по-новому. Він себе реалізує вже більш ефективно та з більшим ККД. Тому я на сьогодні також стверджую, тільки так, українські оператори ППО найкращі в світі. Тобто тут не техніку недооцінили, да, і просто заявляли одну ефективність, а вона виявилася вищою, а це певно, що просто недооцінили тих, хто буде нею керувати. Взагалі-то оборону Києву давали 96 годин наші партнери, а виявилось так, що виявилось навпаки. І тут хочеться перефразувати Байдена, який сказав спершу, що кинджал – це ракета, яку майже неможливо збити, то насправді кинджал – це ракета, яку неможливо збити, хіба що ти українець. Тоді все виходить. Дякуємо дуже. З нами був Олександр Коваленко, Геннадій Дубов. Дякуємо вам дуже, панове. Прощаємося і рухаємося далі. 1567 кримінальних проваджень щодо злочинів проти безпеки України. Ось таку кількість розслідувань проводило Державне бюро розслідувань від початку повномасштабного вторгнення. Йдеться про таке на сайті відомства. Державне бюро розслідувань продовжує викривати посадовців та правоохоронців, що зрадили Україну. І от ще одним важливим напрямком роботи ДБР є пошук російського майна для передачі у власність держави. Наразі, за результатами проведення досудового розслідування, понад 700 особам повідомлено про підозру і понад 400 осіб оголошено в розшук. З нами пані Ганна Вишнякова, юристка у сфері воєнного права. Пані Ганно, вітаємо. Отже, розкажіть, будь ласка, яка насправді зараз ситуація щодо злочинів проти безпеки України? Яка кількість проваджень відкрита вже на цей момент, в якому вони стані? Розкажіть детальніше. Вітаю вас. Я сподіваюся, що мене чутно, так? Чуємо. Дивіться, тобто це доволі таки багатофакторне питання. Якщо ми кажемо про злочини проти безпеки України, в першу чергу ми все ж таки будемо вести мову саме про воєнні злочини. Тобто це йде окремий пул злочинів, так? Тобто вони за нашим кримінальним кодексом відносяться трохи до іншого розділу, але найбільша кількість кримінальних проваджень, вона відкрита саме за ними. Тобто це стаття 438. Як попередній спікер казав, ось зараз юристи будуть казати, так? Тобто це є бланкетна стаття, це означає, що вона відсилає нас до актів міжнародного законодавства, і незважаючи на те, що, здавалось би, це одна всього-навсього стаття, вона охоплює величезну кількість різноманітних злочинів. Тобто це злочини, це і атаки проти цивільних осіб, це і напади на інфраструктуру, це і викрадення дітей і так далі, і так далі. Тобто найбільша кількість проваджень саме відкрита за фактом здійснення воєнних злочинів. Так, тобто
Це близько 80 тисяч, якщо я не помиляюся, проваджень, кримінальних проваджень. А друге місце посідає саме злочин колабораціонізму, тобто це також це нова стаття для Кримінального кодексу України. Тобто було дуже багато дискусій з приводу її впровадження, тому що це взагалі не є міжнародною практикою впровадження такої статті. Ось, і є дуже це проблематична стаття на сьогоднішній день. Є доволі таки багато проблем з приводу розслідування, але це близько 9 тисяч кримінальних проваджень. Знову ж таки, якщо я не помиляюсь, це приблизна цифра. Тут є декілька проблематичних питань. Найбільш проблематичним питанням є, звичайно, доступ до доказів. Тому що нам треба розуміти, що все ж таки ще частина території, вона знаходиться під окупацією. І є проблемним шукати доказ, тобто є проблемним відсутність доступу до цих доказів. Ну і знову ж таки, ось коли ми кажемо про роботу на деокупованих територіях, то все ще там, навіть після там місяців, після року вчинення певних злочинів, то не так просто працювати з доказами, тому що певна частина них вона просто є вже знищеною. Ось, а все ж таки, все це впирається в слідство і в те, що треба шукати докази. Пані Ганно, а ви сказали 80 тисяч проваджень, це ті, що стосуються саме військових злочинів. Це на яких територіях? Це ті, що вже деокуповані, це на територіях, які під контролем України, чи це на окупованих в тому числі? Де більше їх? Дивіться, якщо можна, я тут зроблю невелику ремарку як юрист. У нас є два види злочинів, тобто це військові і воєнні злочини. Тобто військові злочини – це ті, які стосуються, це російською мовою можна перекласти як армійські злочини. Угу. Тобто це те, що стосується все ж таки правопорушень там воєнних всередині структури, тобто це, мабуть, наприклад, дезертирство. Угу. А коли ми кажемо про воєнні злочини, то це є ось ці найбільші міжнародні злочини. Проти цивільних найчастіше, правильно? Це і проти цивільних осіб, але це не тільки, тобто це і проти осіб, це і проти майна, так? Угу. Тобто якщо ми кажемо там розкрадання, наприклад, майна. Ось, тобто в даній ситуації ведеться мова про злочини, які були вчинені на всій території України. Так, тобто, якщо ми кажемо про деокуповані, ну, тобто, це різні злочини. Тобто, якщо там ті злочини, які були вчинені, наприклад, в Києві, то це атаки проти інфраструктури, а якщо ми кажемо про деокуповані території, то це вже весь ось цей жахливий пул цих воєнних злочинів, тобто це близько 18-20 різних складів злочинів. Тобто це величезна кількість, і по суті зараз Україна, ну і українські юристи стикнулися з тим, що вони мають працювати з майже всіма воєнними злочинами, ну, mm-hmm. скажімо так, всіма типами воєнних злочинів, які можуть взагалі траплятися, і вони, звичайно, дуже-дуже різні. Але тут я ще хочу зробити таку ремарку, що коли ми кажемо, тобто воєнні злочини і злочин геноциду, це ми кажемо про наш Кримінальний кодекс України. А є ще такий тип злочинів, вони називаються злочини проти людства, або у деяких перекладах злочини проти людяності. Mm-hmm. На жаль, вони не охоплюються нашим Кримінальним кодексом, але все одно по них також Міжнародний кримінальний суд проводить певні розслідування. Пані Ганно, а розкажіть, будь ласка, детальніше, що ускладнює все ж таки розслідування? От ви деякі пункти вже назвали, утім, от наскільки взагалі перспективи є довести ці справи до кінця, адже розуміємо, що в умовах війни через те, що важко проконтролювати там збереження документів, свідчень тощо. Наскільки от зараз складно, з якими складнощами стикаєтеся? Перше, я хочу сказати, тобто, працюючи з нашими правоохоронними органами, я хочу дійсно там відзначити те, що вони великі молодці, величезні молодці. Тобто, я не є частиною цієї структури, я працюю як незалежний консультант, але я дуже в захваті від їхньої роботи і від роботи слідства, і від роботи органів прокуратури. Тобто, я почала певну співпрацю декілька років тому, я пам'ятаю, коли були питання взагалі, а що таке воєнне право? Що таке міжнародне гуманітарне право, якщо це казати правильно. Тут треба розуміти, що, наприклад, там юристи, які навчалися в Україні, ну, ось я навчалася, так, в Київському національному університеті, ми не вчали жодне міжнародне гуманітарне право. Тобто, у нас були курси там по півроку по міжнародному праву, але це абсолютно новий пул юриспруденції, так? Тобто, це щось абсолютно
абсолютно нове, це було взагалі щось фантастичне. Ніхто не розумів, що це таке. І зрозуміти, як працювати з міжнародним гуманітарним правом за такий маленький термін, і з таким ще, ну, скажімо так, це великий стрес, якщо казати, так? Тобто це величезна кількість проваджень, це величезні масштаби, це величезні патерни, тобто це дуже складно, і вони великі молодці, що настільки швидко почали орієнтуватися в цій темі. Тобто, починаючи з загального, як я сказала, міжнародне гуманітарне право – це щось абсолютно нове для України. Так, це абсолютно нові типи злочинів, це абсолютно нові види розслідувань. І це є першою проблемою, тому що коли ми кажемо, ну, уявіть собі, там, одиничне вбивство, наприклад, так? І коли ми кажемо про просто десятки тисяч вбивств, то це будуть різні за складністю, різні за обсягом, різні за підходами до розслідувань кримінальні провадження. Тобто тут є специфіка самих злочинів. По-друге, тут треба розуміти, що у нас немає доступу до баз російських злочинців. Тобто, коли відбуваються якісь злочини, які скоюються українцем, знову ж таки, так кажу, як кажуть юристи, загальнокримінальні злочини, тобто якесь вбивство, то тоді правоохоронні органи вони мають доступу до інформації про цю особу. А коли злочини вчинюються особами, які... Частина з них перебуває вже на території України, а частина з них перебуває за межами території України, то тут не так просто скласти портрет цього злочинця, не так просто збирати докази про цю особистість. Третій момент є недосконалість нашого кримінального законодавства. Склалося так, що воно є все ще досі нащадком Радянського Союзу. І та стаття, яка стосується воєнних злочинів, або, наприклад, там підбурювання до геноциду. Ось поговоримо про підбурювання до геноциду. Санкція цієї статті настільки мала, вона тільки 5 років, незважаючи на те, що це один з найбільших і найсерйозніших міжнародних злочинів. Тобто, взагалі, це має бути максимальна санкція. І через маленьку санкцію ми не маємо можливості переслідувати тих злочинців, які вчиняють злочини за межами території України. Тобто, поясню, якщо якась там broadcast station, там станція, там або якийсь там медіахолдинг, наприклад, знаходиться на території Російської Федерації, злочин вчиняється, по суті, на території Російської Федерації, то тут треба вдаватися до особливої, скажімо так, юридичних маневрів, над якими ми все ще працюємо, щоб розслідувати цей злочин. То такі розслідування, вони, по-перше, називаються in absentia, тобто коли немає, ми не можемо заарештувати ось особу, ми її там повідомляємо про підозру, але все ж таки вона знаходиться за межами України, тобто там є свої особливості. Тобто, по суті, однією з найбільших складнощів є те, що злочинці, вони знаходяться за межами України. І це процесуальні моменти, і це моменти, які стосуються вже збору доказів. Пані Ганно, можна якщо дозволити, три уточнюючі запитання. Правильно я вас зрозуміла, що по-хорошому деякі статті Кримінального кодексу українські треба переписати, і відповідальність за деякі злочини, зокрема за підбурювання до геноциду, потрібно посилити. Правильно? Дивіться, справа в тому, що у нас наше кримінальне законодавство, воно не гармонізоване в відповідності з міжнародними стандартами. Тобто були намагання це зробити, був законопроект 2689, але він не пройшов до завершальної стадії. Другим проблематичним моментом є, що ми досі не ратифікували Римський статут. Римський статут. Я знаю, що вже робота над цим ведеться, але буде дуже, ну, тобто в нас вже скільки років війна, але дуже дивно, що ми досі не ратифікували цей статут. І я знову ж, я думаю, що весь час про це наголошують, і я доєднуюсь до пулу наших колег, які кажуть, що це обов'язково необхідно зробити. Тому що, знову ж таки, ми маємо ось ці злочини проти людяності або людства. А у нас усі злочини зараз там намагаються якось казати про геноцид, але інша кваліфікація цих злочинів, яка буде коректною, ці злочини проти людства, і чомусь недооцінюються, тому що, по-перше, їх немає в нашому кримінальному кодексі, а потім здається, що, ну, скажімо так, є певна ієрархія цих злочинів. Її з юридичної точки зору немає. Тобто і воєнні злочини проти людства, і геноцид – це є однакові за складністю, однакові за тяжкістю злочини. І, звичайно, що наш кримінальний кодекс потрібно змінювати, тобто мої колеги вже ведуть над цим роботу, і я сподіваюся, що це буде зроблено якнайшвидше, але та моя, наприклад, спеціалізація – це саме робота з злочином підбурювання до геноциду. Там однозначно, я дуже-дуже прошу, щоб все ж таки звернуло увагу на цю статтю. Зараз там 5 років, правильно? Максимальний термін покарання. Це дуже маленька санкція. Це не серйозна санкція, це є тяжких міжнародних злочинів.
З'ясували, почули, сподіваємося, що нашу розмову почують ті, від кого залежить рішення. Ще одне питання. Чи вистачає зараз фахових юристів, фахових слідчих, які можуть розслідувати, зокрема, ці воєнні злочини? Чи їх вистачає в Україні? Чи потрібно їхню кількість збільшувати? Можливо, когось перекваліфікувати? Можливо, когось перенавчити? Дуже вам дякую, це дуже гарне запитання, але мені здається, що тут питання не в кількості, але, скажімо так, не тільки в кількості. Тут питання ще в кооперації між різними інституціями. Тобто, працюючи, скажімо так, з різними інституціями, так, починаючи від міністерства, завершуючи слідчими, я бачу, що є певна дискомунікація і є певні неузгодженості. І якщо б налагодити цю співпрацю, це могло б бути набагато більш ефективним. Тому що коли ми кажемо про воєнне право, знаєте, здається, що це така дуже вузька категорія, там буквально декілька статей. І все, ну, тобто, в чому проблема? Але, по суті, те, що йде там від однієї структури, воно не завжди доходить там до органів слідства. Ну, взагалі, коли там, наприклад, там міністерство або парламент приймають якісь рішення, то, знаєте, вони такі високі, вони знаходяться десь дуже далеко, а коли ти приїжджаєш там на деокуповані території, то ти бачиш, що все опирається в те, щоб, наприклад, правильно провести експертизу. Ось приведу вам один з прикладів. Зараз наші міжнародні партнери привозять ДНК-лабораторії. Причому ці ДНК-лабораторії дуже круті. Вони у них є можливість аналізувати набагато більше за допомогою їх, проводити експертизу над величезною кількістю доказів. Але сертифіковані лабораторії, які у нас є, через які ми можемо процесуально проводити експертизу, вони застарілі. Але використовувати ось ці нові лабораторії ми не можемо. Тому що треба отримувати спеціальні сертифікати. А чомусь у це все опирається у питання того, що на сьогоднішній день це неможливо зробити. Ось вам один з прикладів. А ось ці новітні лабораторії, які привозять, вони в десятки разів більш ефективні, ніж ті, які в нас є. Тому слідчі, знаєте, мають і експерти ось так все трошки вигортати, тобто проводити і на тих, і це все дуже-дуже забирає багато часу. Тобто тут питання не в кількості, тут питання в тому, щоб налагодити процес а співпраці і б налагодити процесуальні процеси. Тому що дуже багато всього свалилося і на слідчих, багато всього свалилося і на Національну поліцію, і на інші органи слідства. Ось, і буде дуже добре, якщо одні органи будуть дослуховуватися до інших органів, і будуть якісь певні робочі комісії, до яких будуть входити представники абсолютно всіх органів. Пані Ганно, дякуємо дуже, що так все детально розтлумачили. Є ще запитання, звичайно, але час в ефірі, на жаль, обмежений для розмови. Ми обіцяємо, і ви пообіцяєте, що наступного разу поговоримо ще і ще. Ганна Вишнякова, юристка в сфері воєнного права, яка спеціалізується на підбурюванні до геноциду. Це важливо. Була з нами в ефірі. Дякуємо. Війна вносить свої корективи не лише у нашу безпеку, але й у фінансове становище кожної української родини. Зокрема, от Нацбанк підвищив прогноз економічного зростання України. Про це йдеться в інфляційному звіті. Там зазначається, що Україна успішно пройшла найважчу в історії зиму. Завдяки результативним діям Збройних сил та оперативним ремонтам енергетичних секторів ми встояли. Це здало змогу попрацювати і підприємствам інших також галузей. Помітно поліпшився ситуація в металургії, хімічній промисловості, тваринництві, тощо, враховуючи кращу ситуацію, НБУ прогнозує, що реальне ВВП у цьому році зросте на 2%. Однак залишаються і складні питання. Однією з основних проблем бізнесу залишається логістика, в тому числі обмежений доступ до перевезень товарів Чорним морем, стримує економічне зростання і вимушена міграція за кордон. До нас у студії долучається Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігорю, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Вітаю вас. Вітаємо. Хотілося б також долучити одразу Іван Ус, експерт з міжнародної політики, є на зв'язку, а також Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Панове, дякую, що сьогодні з нами. Нам неодноразово казали, що зараз у України є кошти, але виключно на військову галузь. Усе інше зараз, що отримують українські там працівники бюджетної сфери, усі наші соціальні видатки, це або запозичення, або допомога наших іноземних партнерів. Давайте трошки детальніше про це поговоримо, пане Ігоре. Чи дійсно ми зараз, ну, усе своє, кревні всі свої, те, що ми зараз держава заробляє, виключно йде на оборону? Так і є, і насправді не завжди виходить збирати
по податкам те, що необхідно сьогодні в сфері безпеки і оборони, але завдяки якісній роботі Міністерства фінансів з економічним блоком це поки що вдається. І, до речі, саме тому є відповідні ініціативи стосовно другого півріччя по перегляду і зняттю пільгового оподаткування стосовно 2% і там повернення акцизів по пальному і так далі. Чому це робиться? Тому що, знову ж таки, щоб ми могли на 100% утримувати власну армію. Те, що стосується власне цивільного блоку, звичайно, це і далі зараз відбувається за рахунок надходжень з боку наших партнерів. Але більше, я перепрошую, я уточню, більше там грошей це за позичення чи... А от я ж хотів сказати, але цікавий момент в тому, що якщо брати за травень місяць, то вперше за доходами, власне, ми бачимо, що внутрішнє оподаткування випередило наші, відповідно, зовнішні надходження, те, що нам дають в якості грантів, в якості запозичень. І це дійсно, це великий зараз позитив, який демонструє, що нарешті дійсно ми стабілізували нашу економіку і потроху-потроху будемо виходити. Якщо навіть два місяці назад вважалося, що 1% там росту нашої економіки до кінця року це вже буде суперпозитив, то навіть зараз 2%, які називаються, це вже можна назвати консервативним прогнозом, бо є прогнози і плюс 3% ВВП до кінця року. Тому, звичайно, ми потроху зараз відновлюємось, але все рівно ситуація лишається складною. Тобто це не реанімація, але все рівно лікування має продовжуватися. Пане Іване, ви погоджуєтесь, що і спостерігаєте, можливо, цю тенденцію, що така економіка українська, вона, ну, почала стабілізуватися. Як там було? Це не реанімація? Це не реанімація, та, але все рівно лікування треба. Але лікування потрібне. Яке лікування потрібне і в якому стані пацієнт, розкажіть, будь ласка, анамнез, давайте окресліть його. Колись Джозеф Стігліц, один з, як на мене, провідних економістів сучасності, сказав, що зараз просвітова організація торгівлі перебуває в стадії між реанімацією та кремацією. Ось якщо Україну беремо у рамки реанімація кремація, у нас все ж таки більше до реанімації, тобто відновлення. Тобто я не скажу, що так все добре, але тим не менш дійсно потрохи відбувається повернення до нормального життя. Ось буквально на минулому тижні спілкувався з депутатами Київради, і ось вони мені сказали цікаву фразу, верніше цифру, що якщо до початку війни нічне населення Києва було 3,9 мільйонів, потім у березні-квітні минулого року ця цифра складала приблизно 1 мільйон 200 осіб, то зараз вони оцінюють нічне населення в Києві у 3,5 мільйони. Тобто фактично ми бачимо, що принаймні столиця більш-менш повертається до активного життя. В західних регіонах України вони звітували про те, що, скажімо, надходження їх мереж кав'ярень вже повернулись до того рівня, яке було до початку війни. Тобто економічне життя більш-менш налагоджується. У нас дійсно багато грошей йде на оборону, але не повністю. І нагадаю, що дійсно партнери нам допомагають, і тому ми не бачимо такої навіть інфляції, яка спостерігається в країнах, у яких немає війни, насамперед Аргентина, Туреччина. Тобто більш-менш ситуація зараз відновлюється, і тому ці прогнози щодо зростання, вони, як на мене, хай невеликі, але вони будуть, вони цілком реалістичні. Пане Ярославе, запитаю вас про те саме. Якщо між реанімацією та крематорієм, чи кремацією, даруйте, будь ласка, обирати, то де українська економіка зараз знаходиться? Скажіть, що вона зараз у відділенні терапії, стан стабільний, йде на покращення. Ну, дійсно, ви використовуєте такі медичні терміни. І, до речі, пан Іван не говорив про кремацію, він казав про відновлення. І він цю шкалу помістив в економіку України. Я взагалі не використовував би термін реанімації, тому що не було якби стану зупинки життєво важливих функцій. Наша економіка, незважаючи на дуже жорсткі воєнні шоки, фактично ніколи не припиняла забезпечення адекватне забезпечення основних функцій. А це бюджетна система, це грошово-кредитна система, функціонування виробництва відносно безпечних регіонах, транспортна система і так далі. Тому про реанімацію тут, на щастя, не йдеться. Я сподіваюся, що не йтиметься. Але зрозуміло, що про терапію теж говорити зарано, тому що терапія можлива тоді, коли є чітке уявлення про поточну ситуацію, про найближчі перспективи довкілля. Зараз ми бачимо, що ворог постійно намагається завдати максимальної шкоди Україні.
І зараз можемо говорити тільки про підтримання на адекватному стані життєво важливих функцій, і включаючи такі важливі функції, як виробнича сфера, як виробництво продукції і для задоволення потреб оборони, само собою зрозуміло, але і власного населення, десь якогось найперших потреб відновлення і дотримання зовнішніх експортних зобов'язань України. Тому я би сказав так, що говорячи медичними термінами, Україна сьогодні економіка України перебуває в стабільному стані, але цей стан поки що не дозволяє приступити до інтенсивного лікування саме через те, що є незначна невизначеність перспектив. Будемо прямо казати, Україні, якщо говорити медичними термінами, потрібно буде очевидно робити, якщо не пересадку, то принаймні перевирощування життєво важливих органів, тому що є знищені цілі, не будемо казати галузі, але галузоутворюючі підприємства. Очевидно, треба буде говорити про зміну, так би мовити, місця роботи, тобто спеціалізацію економіки України саме з цієї причини. І насамперед, думаю, що нам потрібно буде розуміти, що цей пацієнт, коли він одужує, в чому ми переконані, він буде перебувати в абсолютно іншому соціальному оточенні, тому що Україна інтенсивно йтиме до членства в Європейському Союзі. А це все так само впливає на завдання оцього лікування і відновлення. Давайте далі поговоримо якраз про реабілітацію нашого пацієнта, про те, щоб він отримав якнайкраще лікування, вийшов здоровим. НБУ прогнозує, що реальний ВВП у 2023 році зросте на 2%. Давайте поговоримо про те, чи це реально, ці 2%, і за рахунок чого відбудеться це зростання, якщо відбудеться, пане Ігорі. Знову ж таки, треба розуміти, в порівнянні з чим. Тобто мала база. Для порівняння, бо в минулому році ми впали на третину, і треба розуміти, що ці якраз 2% чи 3% – це ріст буде відповідно від цієї третини. Але маємо усвідомлювати, що якщо ми вирішимо, наприклад, питання відкриття нашої морської логістики, я кажу зараз не лише про зерновий коридор, який там перманентно блокується, не блокується, а загалом для нашої металургії, для наших інших експортних позицій, то я вам хочу сказати, що насправді ВВП може набагато швидше зрости і відновитися. І, звичайно, ми маємо низку драйверів, які сьогодні можуть пришвидшити. В тому числі, до речі, цей фактор відновлення і житлове будівництво. Зараз зверніть увагу, НБУ так само проводили опитування, де вперше будівельні компанії сказали, що вони позитивно дивляться на майбутнє, тобто ситуація дійсно змінюється. А це величезний мультиплікативний ефект. І насправді, і якщо ми зараз ще вистоїмо з точки зору енергетики, бо ми говоримо зараз не лише про зиму, а розуміємо, що і ситуація Запорізької АЕС, і загалом стабільні системи, якщо буде і далі йти в контрольованому режимі, і ми будемо постачати ресурс відповідно нашим підприємствам, і буде адекватна там політика і тарифна, і так далі, то, звичайно, ми отримаємо додаткові драйвери для росту нашої економіки. Пане Іване, якщо говорити про інфляцію, побачили, звісно, після початку повномасштабного вторгнення різке зростання цін. Ми оцей пік зростання з такою швидкістю вже пройшли, далі... Я вже не кажу про те, щоб повернутися до довоєнних цін. Утім, хоча б такого швидкого зростання, яке не встигає за ростом заробітних плат, такого не має бути найближчим часом? Скажу так, що не очікую, тому що дійсно ті проблеми, які свалились на нас початком повномасштабної війни, вони мали суттєвий вплив, але зараз адаптативність економіки, вона доволі висока. І ми бачимо, що вже відносно економіка готова до цих нових реалій. Сподіваюся, що шоків не буде, але розумієте, що під час війни дуже важко на щось розраховувати, тому що, знаєте, все може бути, але тим не менш, поки що є достатньо підстав вважати, що ніяких особливих проблем не буде, тому економіка продовжить і далі існувати в тому стані, в якому вона зараз є, а далі буде лише покращення. Пане Ярославе, якщо говорити про драйверів відновлення економіки, деяких уже пан Ігор назвав, що це може бути ваше бачення? Однозначно відновлення означає відбудова зруйнованого, причому ми не говоримо про відбудову, так би мовити, в тому, так як було, є така дуже форма,
зараз поширена формула Build Back Better, тобто відбудувати краще. Тобто фактично ми сьогодні говоримо про побудову кращої інфраструктури, кращих, більш ефективних виробництв, більш зручного енергоефективного житла, більш ефективної енергетики і так далі. Тому реально вартість відбудови буде більша, ніж вартість зруйнованого, саме з цієї причини. А рушіями, звичайно, в цій ситуації будуть перш за все дійсно будівельні галузі, тому що потрібно буде будувати, потрібні будуть будматеріали, потрібна буде будівельна техніка. Відповідно, її можна виробляти частину, принаймні, в Україні, хоча ясно, що тут багато буде питань для імпорту. І все те, що пов'язано з цим, тому що будівництво це ж не просто каміння, цемент і цегла, і так мовити далі. Це столярні вироби, це пластикові вироби, це різного роду там покрівельні матеріали і так далі. І от все це в комплексі створює такий собі кластер відновлення, який, думаю, процес відновлення буде одним із найпотужніших драйверів відновлення економічного зростання. Крім того, зрозуміло, що йдеться про відбудову виробництв відповідних, знову таки, абсолютно в різних секторах, починаючи від базових. От я переконаний, що металургія буде потроху відновлюватися на нових, більш ефективних засадах і так далі. Це теж потребуватиме і машинобудівної продукції, потребуватиме і інших моментів. Тобто, от я згоден з колегами, що ключовим драйвером буде саме будівництво. Але наша ключова задача полягає в тому, щоб це будівництво стало центром кластеру, переважна більшість значна частина виробництва якого все-таки базувалася на території України. Тоді це відновлення буде інклюзивним, тоді воно буде максимальним рушієм зростання взагалом по економіці, зростання доходів бюджету і так далі. Оце якраз ключова задача сьогодні. Ключова задача наших партнерів за кордону допомогти нам відновитися. Ключова задача нас, нашого уряду, зробити, щоб це відновлення було максимально інклюзивним, тобто зачіпало якомога більше частину стейкхолдерів всередині країни. Якраз в тему згадаємо тих, хто може стати нашими реабілітологами на цьому шляху. Швидке відновлення економіки та відбудова інфраструктури – ключові завдання у співпраці з партнерами. Представники України та Світового банку обговорили підготовку нових проєктів. Про це повідомив міністр фінансів Сергій Марченко. З представниками Міжнародної фінансової корпорації сторони були окреслені перспективи розширення співпраці у відбудові та підтримці українського бізнесу. Також Марченко провів переговори з директором Європейського департаменту МВФ Альфредом Кемером. Обговорили роботу місії МВФ та очікування щодо результатів першого перегляду програми розширеного фінансування. 17 мільярдів доларів тим часом отримала Україна від міжнародних партнерів цьогоріч. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Каже, попри війну в Україні спостерігається підвищення ділової активності. Зі свого боку, уряд активізує програми підтримки бізнесу. Почуємо. У межах 579 за час Великої війни було видано 109 мільярдів гривень позик. Завдяки грантам «Є робота» вже створили більше ніж 4 тисячі нових бізнесів. Розширили перелік напрямів використання коштів мікрогрантів та започаткували програму грантів для ветеранів. 17 мільярдів. Оця сума звучить для пересічного українця, звісно, як така надвелика. Пане Ігоре, скільки з цього нам треба буде повертати? Це лише цього року, це 23-й рік, наскільки я зрозумів. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що якщо говорити про повернення наших боргів і той тиск, який є на сьогодні на нашу державу, то ми максимально його полегшили, наскільки це взагалом було можливо. Тобто ми знаємо, що основні кредитори зняли там низку зобов'язань України до 27-го року, оця група великих кредиторів. Плюс ми так само обговорили і реструктуризували власні борги по євробондам. Тобто це насправді, ну, на цей рік ми максимально зменшили ту суму, яку нам треба віддавати. Тому я думаю, що зараз всі дійсно кошти йдуть безпосередньо на підтримку нашої фінансової стабільності, підтримку, звичайно, соціального сектору, нікуди від цього не діваємося, ну і, звичайно, оперативного відновлення. Бо не забуваємо, власне, те, що сказав пан Марченко, що скільки у нас не покрито, щось там 6,5 мільярдів доларів, не покриті сьогодні видатки, які ще мають надійти від наших міжнародних партнерів. Тобто Україна свою частину вже обіцяно дала, ми там 4,3 мільярди доларів вже отримали, відповідно, ще очікуємо. Тому, звичайно, як тільки будуть ці кошти отримані, будемо ще більше вкладатися на оперативне відновлення. Пане Іване, якби у вас була можливість, і ці 17 мільярдів доларів дісталися вам і
на благо України мається на увазі, звичайно. Ви би як їх розписали? На що би ви пустили їх в першу чергу, на що в другу? 17 мільярдів. Так, треба мати дані щодо потреб реальних України, тому що дійсно насамперед ці гроші виділяються на підтримку нормального життя. Тобто слід розуміти, що наші партнери, вони не дають нам гроші для розвитку, вони дають нам гроші для того, щоб ми утримали ситуацію. До речі, щодо повернення грошей, треба розуміти, що нас багато партнерів і кожен дає на своїх умовах. Якщо ми кажемо про Сполучені Штати Америки, то це гранти. Це гроші, які взагалі не треба буде повертати. Якщо ми кажемо про Європейський Союз, там ситуація складніша, адже все ж таки 27 країн туди входять, то останній кредит, який на початку поточного року ми отримали, він виділявся нам на 35 років, і там 10 виплати повинні розпочатися через 10 років. І якщо Україна буде втілювати реформи, про які просить нас і МВФ, і інші міжнародні інституції, то відсотки на себе, хай, до речі, незначні відсотки, візьмуть наші партнери, тобто країни Європейського Союзу. Тобто ці гроші щодо повернення, їх далеко не такі вже великі суми треба буде реально повертати. А щодо направлення, все ж таки, це, оскільки це не для розвитку, підкреслюю, а для утримання держави, то насамперед треба акцентуватись на тому, щоб наші партнери бачили, як ми витрачаємо їх саме на підтримку нормальної життєдіяльності України. І, власне, це ми бачимо, що це і відбувається. Угу. Пане Ярославе, а ви би, як би витратили ці 17 мільярдів? Можемо пофантазувати. Стійкість – це ключова задача. От фантазувати не потрібно, треба дійсно, як сказав пан Іван, куди потрібно сам переспрямовувати гроші. Стійкість в двох напрямах. Перше, все-таки це стійкість енергетичної системи. Ми потроху наближатимемося до наступного опалювального сезону, зимового періоду. Переконання в тому, що агресор на той час припинить свою агресію, поки що у нас немає. Відповідно, ризики високі. Потрібно відбудувати енергетичну систему сьогодні, щоб вона була стійкою, ми могли нормально пройти наступну зиму. І друге – це умови життя людей, перш за все, житло. Або кошти на відбудову житла, або кошти на тимчасове житло, тому що потрібно, щоб люди мали можливість повертатися на місця свого проживання. Вони потрібні для відбудови країни, вони потрібні для того, щоб створювати національне багатство. І люди знають, що бажають це робити, особливо ті, які залишилися в країні тимчасово переміщені. От оці дві речі: енергетична стійкість і умови для житла людей - це все те, що нам потрібно зробити. Ну, як у нас кажуть, до холодів. Тому максимально кошти на це, я думаю, треба спробувати. Проблема насправді є певні не лише в Україні, а й в декого з наших великих партнерів. Давайте поговоримо трошки про те, що відбувається зараз у Сполучених Штатах і як це може відбитися на ситуації в Україні. От дефолту, зокрема, в Україні там не буде. Президент США Джо Байден підписав законопроект, який підвищує верхню межу державного боргу Сполучених Штатів, аби запобігти першому в історії країни дефолту. Палата представників і Сенат ухвалили закон минулого тижня, після того, як Байден і спікер Палати представників Кевін Маккартні досягли згоди після напружених переговорів. Міністерство фінансів Сполучених Штатів попередило, що не зможе оплатити всі свої рахунки 5 червня, якщо Конгрес не вживе заходів до того часу. Байден у своєму зверненні до американців в овальному кабінеті заявив, що було критично важливо досягти угоди, і це хороша новина для американського народу. Про американський народ поговоримо буквально за хвилинку, пане Ігорю. Ну, головне питання, як це може відобразитися на підтримці, по-перше, фінансовій України, і чи відчують українці якісь зміни, ймовірно, в курсі долара тощо? Ну, по-перше, буде менше сьогодні аргументації для опонентів виділення додаткової допомоги Україні, які часто бувають, кажуть, що не на часі Україні виділяти, або треба пріоритети розставляти. От завдяки таким домовленостям щодо відповідно стелі боргу, вони стабілізують ситуацію безпосередньо в Сполучених Штатах і дозволяють їм поводити себе більш прогнозовано, більш стабільно з точки зору, в тому числі, і підтримки України. Але тобто для України, давайте для наших глядачів, це позитив. Це так, абсолютно окей. Позитив, але треба просто розуміти момент. Всю нашу незалежність, у них постійно ставиться питання стосовно стелі боргу. Постійно. І плюс зараз для нас навіть краще, що вони не підняли стелю боргу, а вони призупинили дію оцієї
31,4 трильйони доларів, те, що було. Тобто вони до 25-го року взагалі це питання зняли. І тепер не буде просто приводів спекулювати цією тематикою, в тому числі прив'язувати туди тему України і підтримку нашої держави. На курсі, давайте одразу, на курсі, ніяк не відіб'ється. Подивіться, зараз відбувається певна девальвація американської валюти, ми це бачимо, ну, загалом в світі, це пов'язано і з інфляцією, яка відбувається загалом в Сполучених Штатах, але, звичайно, на курсі для нас, я думаю, що курс американської валюти зараз визначає Національний банк України. Тому поки йде війна, ми розуміємо, що це питання регулюється. Ну, ми вимушені ці питання ставити, бо це перше, що одразу приходить звичайно, в голову наших глядачів. Звичайно, найперше, запитаємо усіх насправді, що вони про це думають, але спершу, пане Іване, зрозуміло, що перед тим, як остаточне рішення не прийняв президент США, не підписав законопроект, не дійшли вони згоди із щодо державного боргу США, російські пропагандистські ЗМІ відверто кричали «дефолту бути вперше в історії». І першим, хто постраждає, звісно, це Україна, оскільки Сполучені Штати – одні з наших найбільших партнерів. Відповідно, Україна все програє, і, зокрема, через це. Якими, до яких спекуляцій вдавалися вороги наші? Назвіть кілька пунктів. І, власне, що в результаті ми отримали? Заспокойте українців, що все буде добре. І з економікою США, і з нашою. Так, насамперед хочу сказати, що люди, хто кажуть про те, що буде дефолт США, за це отримують гроші, і гроші в доларах США. Це все, що потрібно знати з приводу людей, які кажуть, що зараз економіка США кудись дінеться. Насправді, це дійсно не перший раз в історії така ситуація. З 1960 року 77 разів піднімалася ця верхня межа боргу США. Навіть у 2011 році найбагатша, одна з найбагатших людей в світі і на той момент зараз Уоррен Баффет пропонувала взагалі скасувати цю вимогу законодавства, кажучи, що, знаєте, це вже не смішно, коли кожного разу всі підходять до цієї межі, всі розмовляють про дефолт, але врешті-решт нічого не трапляється, і це вже дійсно стає якимось таким серіалом, коли всі знають його кінцівку. Але насправді це дійсно елемент для дебатів, елемент для розмов. Всі супротивники США, всі антиглобалісти, які ненавидять США, вони одразу почали казати, що ось зараз все зупиниться, зараз США будуть більше думати про себе і ні копійки Україні не дадуть. Але, знаєте, всі ці інсинуації, вони, в принципі, якщо проаналізувати всі попередні роки і всі заяви, які, скажімо так, лунали в контексті оцієї події, вони майже однакові. Тобто я не можу сказати, що щось таке нове почули. Єдине, що зараз в контексті повномасштабної війни, яку Росія веде проти України, всі казали, що зараз припиниться ця допомога, але, знаєте, це все одно, що розмова про те, що від України всі втомились. Але, як ми бачимо, навіть ось нещодавня військова допомога Німеччині в 2,8 мільярдів євро, яку Німеччина надає Україні, це, як на мене, дуже гарна відповідь тим, хто каже, що десь хтось втомився. Навпаки, з'являється азарт, і ось Вашингтон-Пост якраз нещодавно написав гарну статтю про те, що навіть в адміністрації Байдена зараз з'явився оцей азарт перетинати червоні лінії і більше допомагати Україні. Тому, знаєте, так, про дефолт порозмовляли, рішення прийнято до інаугурації або чинного, або наступного президента США. Про це забули, нагадаю, що якраз у січні 25-го року буде інаугурація. Ніхто не забув. Пане Іване, ніхто не забув. Про це давайте трошки поговоримо детальніше. Пане Ярославе, от взагалі це рішення Білого Дому в контексті передвиборчої програми, яка вже, ну, де-факто триває, наскільки взагалі от наскільки я розумію, от якраз стан економіки – це один із закидів республіканців до того ж Байдена. Ну, у нас проблеми, яку називають за його президентство, яка там збільшилася у порівнянні з президентством Трампа. Чи все це інсинуації і насправді як такої проблеми або немає, або як так само, як вона і була раніше, так само і залишилася. Чи дійсно при Байдені змінилося в гіршу сторону, як на вашу думку? Ну, бачите, я не є великим експертом в американській економіці, але можу сказати таке, що, по суті, американська економіка є дуже відкритою економікою, а американська валюта є однією з світових, найпотужніших світових валют. Тому, власне, питання стійкості цієї валюти, воно вже не є предметом або питанням до стійкості американської економіки. Навпаки, я би сказав, що стійкість американської економіки, в тому числі фінансова, вона великою мірою залежить від того, наскільки стійка глобальна фінансова система.
Тому одна із мотивацій того, тієї підтримки, яка сьогодні надається Сполученими Штатами Україні для відстоювання її незалежності, протидії з намаганням Росії побудувати новий світ, побудований абсолютно на інших, навіть не правилах, а так би мовити, поняттях, да? От якраз це, в принципі, можна сприймати теж як одну з інвестицій, фактично, в те, щоб світ залишився в режимі контрольованості, підпорядкованості нормам права, підпорядкованості певним, ну, скажімо так, законам фінансової відкритості, відповідальності і так далі. От і тому я думаю, що це дійсно і Сполучені Штати піднімають так питання постійно про підтримку. І, власне кажучи, і світ сьогодні він теж відчуває, що, ну, власне, це неможливість переходу до тієї нової, на їхню думку, моделі, яку намагається нав'язати Росія, яка насправді є моделлю беззаконня, насильства, права сили і відсутності права закону. Ось така собі інвестиція, вона сьогодні виявляється у підтримці наданій Україні. І те, що дійсно було прийнято рішення про щодо цієї стелі, ну, фактично, серйозні фахівці, вони не пропускали, що можливий дефолт Сполучених Штатів, от саме з тих причин, про які я сказав. Але зараз це юридично закріплено. Тобто, якби мовити, працюємо спокійно, виконуємо кожен із своїх функцій і сподіваємося, що надалі все буде тільки краще. Панове, якщо ви не проти, ми якщо трошки заокруглимося вже з міжнародною темою і міжнародною економікою, з питанням того, що ж там по дефолту в США, а давайте зосередимося на нашому українському, тому що постійно турбує нас, мене як господиню, ціни на продукти. Черешня, ніхто ж не проти, черешня, ціни, вона тільки з'являється космічні, полуниця трішечки здала, яйця, мені здається, опускаються. Картина вимальовується для вас якою? Пане Ігорю, запитання, з якого починаю зазвичай про ціни розмову? Давно були в магазині чи на ринку? Те, що я бачу, дійсно, на певні позиції зараз дійсно йде здешевшення. Це сезонний ефект. Його, про нього всі економісти говорили насправді, бо зазвичай люблять нас лякати цінами. Але це ж улюблене, страхівчики, народ, літо. Цінами. А якщо говорити про черешні, то я тут побажаю успіхів Збройним силам, щоб знову ж таки покуштувати мелітопольську черешню. Та. Але, і так хочеться і помідорчиків з самого півдня, і всього. Так, ну, тобто, насправді, зараз для нас що найголовніше? Що дійсно, загалом, ми бачимо стабілізацію економіки, інфляція в Україні загалом загальмовується. От зверніть увагу, за квітень місяць останні дані Держстату, всього 0,2 приросту. Тобто ми підходимо, уже скоро, ну, не буде, я не знаю, я сумніваюся, що буде дефляція, але тим не менш, ну, тобто ми максимально загальмували інфляційні процеси, і на кінець року ми можемо вийти реально десь там на 14%. А пару місяців тому, ну, казали, там 16-17 буде відсотків. Тобто дійсно зараз ціни максимально гальмуються, і відповідно можливості українців купляти, в тому числі, продукти харчування, вони стають більшими. Можна ще назву рекордсменів в прирості, так? Ви, ніхто, звісно, не проти? Це те, що за перші 3-4 місяці ми спостерігали в цьому році. Абсолютними рекордсменами стали морква, капуста, цибуля. Ціни, на які зросли на 96, 83, 72% відповідно. Ну, просто космос. Зараз продовжують вони дещо зростати, хоча не так інтенсивно. Йшли на повисхідні, зрозуміло, яблука, які закінчуються зараз на складах, свинина, дитяче харчування, хліб, молочка дещо. Водночас трішки щось подешевшало. Наприклад, дешевший буряк, яйця нарешті, гречка. Панове, гречка. Давайте з усіх спитаю. Пане Іване, з чим пов'язуєте те, що на деяку городину все ще продовжується зростання, чекаємо нового врожаю? І оці яйця легендарні вже нарешті почали падати і поступово здають в ціні. Дехто каже, що опустяться яйця ще нижче. Прокоментуйте.
Ну, з приводу її важко сказати, а з приводу сезонного фактору, ось черешня, з якої ви розпочали, знаєте, я у нас в районі, де я мешкаю, по середам та по неділям є так звані виїзні ринки, коли можна пройтися і купити продукції. І ось, скажу так, якщо ще два тижні тому черешню я взагалі не міг купити, тому що були ціни захмарні, зараз ціни вже спустилися так, що вже, як то кажуть, розпочав черешневий сезон. Тому дійсно цей сезонний фактор і появу продуктів буде впливати, і чим більше буде з'являтися, тим логічно, що будуть менше ціни. Ось черешня – гарний приклад. Тому будемо спостерігати, як воно все буде відбуватися, але принаймні ніякого дефіциту ми близько не бачимо. І, до речі, я не можу сказати, що він не був навіть спочатку повномасштабної війни, там перші тижні були проблеми, а далі, принаймні в магазинах, які я спостерігав, було забезпечення, принаймні, Києва, і це вже позитивний фактор, і думаю, що навряд чи щось зміниться тут. Пане Ярославе, ну раз уже всі хочуть про черешню, може і ви поговорите, бо ціни справді її шокували. На деяких ринках вони сягали там 850 гривень за кіло. Зрозуміло, перша, напевно, якась супердобірна, не знаю, може з позолотою легкою. Ви собі дозволите таке? Можете? Я ні. Ну, давайте так, якщо говорити про черешню, ну, не будемо озвучувати, але ті ціни, які ви назвали, ну, вони ж вже в далекому минулому, сьогодні ціни абсолютно, ну, суттєво нижчі, я би сказав так, я думаю, що це тільки початок сезону, але тут причина дуже зрозуміла, ми розуміємо, звідки ми отримували черешню в цей період, з півдня України сьогодні, і збирати цю ягоду, ну, прямо скажемо, небезпечно для життя, частина території просто окупована, логістика ускладнена і так далі. Зараз, ну, якщо, скажімо, ті ж Херсонські області, де окуповані, підконтрольні сьогодні, якщо ця черешня і є, то, на жаль, вона там залишається великою мірою, тому що звідти важко вивезти. От подібна ситуація і з іншими сезонними овочами і фруктами. Далі, там, де це вже може вирощуватися на території, так би мовити, Центральної України, Західної України, там ситуація буде краще цінова. Але зрозуміло, що, ну, взагалі, в будь-якому разі витрати виробників суттєво збільшились. Витрати на логістику, на перевезення, на те ж саме пальне, витрати на забезпечення там генераторами, опалення в опалювальний період, якщо ми про тепличні овочі говоримо, на імпортні складові комплектуючі і так далі, які подорожчали через зниження курсу гривні. Оце все не могло не вплинути на рівень цін. Тобто перша хвиля інфляції, яку я би назвав адаптаційну інфляцію, ми її пройшли. Дійсно, сьогодні ми маємо гальмування вже цього показника, і ситуація дуже контрольована. Реально сьогодні у нас, от за підсумком 2022 року, рівень інфляції продовольчих цін, він навіть нижчий, ніж в деяких країнах, які не перебували в стані війни, але які теж отримали продовольчу інфляцію 2022 року. Але ми можемо очікувати ще трошки другої хвилі. Це буде інфляція стійкості, я би її назвав. Це коли нам потрібно буде вкладати додаткові кошти у те, щоб забезпечити стійке функціонування економіки. От перша така ластівка, ми маємо підвищення із 1 червня тарифів на електричну енергію. Зрозуміло, що по ланцюжку це не може не відбитися на збільшенні витрат. Тому є такі дуже якби енерговитратні сегменти, ну, те ж саме виробництво яєць, да? Це вельми таке енерговитратне виробництво. От, і інші, ясно, що воно відкладеться на вартості продуктів. Далі, зростання загальної вартості життя вимагає підвищення заробітної плати працівників, об'єктивно, для того, щоб вони були зацікавлені працювати. Це теж збільшує витрати. Тому цей другий момент, друга хвиля, вона однозначно буде, ми її побачимо восени, на основі її формуватимуться ціни на продукцію нового врожаю, але я в жодному разі не будую негативних прогнозів, тому що, ну, це просто буде, скажімо так, чергове пожвавлення в інфляційних трендах, але загалом ми цілком отримуємо в межах прогнозу. Я думаю, навіть буде кращий прогноз, ніж передбачається Національним банком. Він десь там до 30% прогнозував. От, тому все в цьому плані нормально. І я би сказав, що те, як Україна в період повномасштабної війни проходить із стабільністю грошово-кредитної системи, зокрема, із стабільністю ціновою, ну, в умовах, як це можливо. Думаю, що це буде предметом досліджень багатьох потім іще поколінь науковців, наскільки нам вдалося от пройти ці складні періоди з такими невеликими економічними втратами.
Пане Ярославе, я суперкоротке уточнююче запитання. Я вас не налякала черешнею по 850, бо ціни вже спали, це справді так, за цей тиждень останній на неї. Але ви мене трішечки налякали, небезпечно збирати черешню. Що ви мали на увазі? Мається на увазі, що сьогодні один із таких регіонів, де є черешні, це Херсонська область, це правобережжя Херсонщини. Там сьогодні обстріли, там люди гинуть. Вони, незважаючи на це, все одно виходять на збирання врожаю. Вони розміновують території, вони розміновують і садки свої, і там ті території, де вони щось мають орати, там щось садити, але це небезпечно. Це, я зрозуміла, що ви мали на увазі, бо ви потім додали про нітрати. Я вже подумала, що, можливо, у нас якась нова тенденція в Україні на збільшення використання нітратів. Зрозуміло, що так, справді. Херсонська черешня, мабуть, має бути найдорожчою через те, що люди збирають її в умовах, в яких не повинні збирати люди в мирний час. Наша їм підтримка. Дякуємо. Пан Ярослав Жаліло був з нами. Ми вас відпускаємо, надзвичайно вдячні. Продовжуємо розмову. Пане Іване, давайте ще до вас питання, будь ласка. Ми розуміємо, бачимо інфляцію, втім, ані мінімальна зарплатня, наскільки я розумію, ані загалом там температура по палаті щодо зарплат, зарплати не встигають за інфляцією. Можете, будь ласка, розказати, на вашу думку, що побачимо в перспективі, якщо будемо такими темпами рухатися, як зараз, чи зможе все ж таки хоча б вийти в нуль там підвищення зарплатні до інфляції? По-перше, в той період, в який ми живемо, дуже багато факторів, які створюють цю невизначеність, які впливають на загальний результат. Але, скоріш за все, знову ж таки, з тією динамікою, яку ми спостерігаємо, думаю, що все ж таки вдасться на це вийти. Так, це не буде одразу швидко, але, скажімо так, тут я залишаюсь певним оптимістом в тому плані, що, скоріш за все, держава знайде необхідні ресурси для того, щоб це забезпечити. І більше того, знову ж таки, повертаємось до динаміки подій на фронті, тим більше буде успіхів тут, а тим більше буде в перспективі можливостей перерозподіляти витрати держави з військової на невійськові сфери. І, безумовно, це буде впливати на покращення рівня життя. А от до слова про військову сферу, як вважаєте, після завершення війни ми для того, щоб унеможливити майбутнє там агресію або зробити її менш там небезпечною для нас, напевно ж, все одно будемо збільшити суттєво оборонний бюджет. І от ви кажете, що з цієї галузі можна буде на інше перекинути гроші. А як ви вважаєте, таке справді буде? Чи ми певний час, ще поки повністю побудуємо таку оборонну систему, що нам буде не страшна вже Російська Федерація, то будемо реально більшість коштів віддавати саме на цю галузь? Дивіться, я думаю, що по завершенню війни і після перемоги України, тобто того, що ми вважаємо перемогою, бо тут багато дефініцій цього, з великою ймовірністю Україна буде в НАТО. Тобто ці прогнози вже є. Пан Кубеліус, колишній прем'єр-міністр Литви, навіть казав, що про 2024 рік, так, можливо, це оптимістично, але, знаєте, якщо війну вдасться завершити в 2024-му, на початку, то я не виключаю, що так і буде. Якщо Україна буде в НАТО, є стандарти щодо 2% ВВП необхідних витрат на сферу оборони. Я думаю, що Україна буде притримуватись саме цього стандарту. Плюс, якщо Україна буде в НАТО, ми розуміємо, що це означає цей самий зонтик НАТО, тобто то, про що ми так мріяли, і те, чого нам не вистачило на початок військових дій. Тобто, а це вже буде гарантія серед іншого того, що не слід витрачати багато коштів на оборону, оскільки у нас будуть партнери, які нам допоможуть. Головне притримуватись у цих 2% стандарту, або 3%, якщо він буде піднятий, бо щось мені підказує, що, скоріш за все, НАТО зараз підніме цей стандарт. Зрозуміло вас. Дякую за ваші прогнози і за пояснення простими словами про складні речі. Говорили сьогодні експерт з міжнародної економіки Іван Уз долучався до нашого ефіру. Пане Іване, дякуємо. Пане Ігорі, давайте підсумовувати. У нас лишилось буквально 2-3 хвилиночки. Раз почали з анамнезу і температури нашого пацієнта і того, в якому він стані, давайте про те, як його оздоровити, щось таке надихаюче, які там ліки, які процедури варто проходити найближчим часом для того, щоб українська економіка, вона вийшла в стабільний стан. Або чого робити категорично точно не треба?
Скажу так, не треба боятися, треба працювати, робити те, що вам ви можете робити найкраще. Якщо не можете робити, перекваліфіковуватись, не боятись займатися мікропідприємництвом, малим підприємництвом, тому що якраз ця сфера, я думаю, вона так само стане величезним драйвером. Стосовно озброєння, я думаю, що ми зможемо виділяти 5+% від нашого ВВП, як ми виділяли до повномасштабної війни, тобто набагато більше буде йти на фінансування. Загалом, звичайно, для нас що найключове, що наша європейська і євроатлантична інтеграція є на сьогодні беззаперечною. Відповідно, сюди прийдуть кошти, і наша справа їх ефективно просто використовувати і розбудовувати нашу державу. А інвесторам що може Україна дати зараз під час відбудови, під час повоєнного відновлення, чим ми намагаємося привабити? Інвестор. Ну, зрозуміло, що ми будемо їх намагатись приваблювати більш сприятливим там податковим кліматом. Та ж сама, наприклад, Дія Сіті, ми знаємо, там резиденти Дія Сіті, це один із варіантів, як приваблювати IT-галузь. І зрозуміло, що зараз буде йти там і в аграрну сферу, і в IT-галузь, розробку інших галузей, наприклад, енергетика, там вітряна, там сонячні батареї. Тобто, насправді, дуже-дуже багато галузей, де ми сьогодні можемо навіть, я не буду казати за аутсайдерів, але там з не дуже хороших позицій вийти навпаки в лідери. Тому що поки весь світ зараз говорить про рецесію, продовжує говорити, Україна отримує зараз шанс зробити шалений стрибок. І ми маємо ним скористатись. Є приклади такі, можливо, ви можете навести якісь країни, які вдалося зробити економічне диво, або просто ми навіть зараз не в стані перемоги, ми ще під час війни. Це реально? Ну, абсолютно реально. Ну, розуміло, у кожної країни є свій шлях. Ми маємо і в історії плани Маршала, і сінгапурське економічне диво, і ще низку різних моментів. До речі, але я думаю, що ми будемо писати власну історію, і українське диво потім вивчатимуть у всіх країнах світу. Дуже на це сподіваємося і віримо. Це в першу чергу завдяки нашим силам оборони. Принагідно дякуємо за те, що маємо змогу сьогодні говорити тут, у цій студії, разом із Ігорем Чаленко, головою Центру аналізу та стратегії. Дякуємо, дякую, що завітали до нас. Ми будемо рухатися далі. Друзі, найголовніше, пам'ятайте, що поки що за всіма прогнозами найстрашніше вже позаду. Отже, Росія готує проти українців масштабну ІПСО щодо контрнаступу Збройних сил України. Про плани ворог попереджає Стратком ЗСУ. Пропагандисти мають заготовлені старі відео та фото із нібито підбитою українською технікою та загиблими. Стратком закликає українське суспільство орієнтуватися виключно на оперативні зведення Генштабу, а також на структури стратегічних комунікацій нашої армії та повідомлення офіційних речників Збройних сил України. Нагадаємо, що у травні ворог також поширював у Фейсбук та інших соціальних мережах неправдиву інформацію про те, що українська влада ніби розкрадає гроші, виділили партнери на підтримку України, їх не зрозуміло куди витратили. Ось ця ІПСО була, зокрема, направлена на міжнародних партнерів Києва з метою знизити рівень підтримки. Олена Вострова долучається до нас, політичний психолог. Пані Олено, вітаємо вас, дякую, що сьогодні з нами. Вітаю вас. Розуміємо, що зараз, певно, найбільше буде інформаційних, психологічних, спеціальних операцій, націлених на дискредитацію сил оборони у контексті початку українського контрнаступу. Якщо говорити от саме про воєнні фейки, так скажімо, які пов'язані безпосередньо з воєнною справою, які з останніх таких, на яких окремо треба звернути увагу і намагатися пояснити, там, не знаю, своїм родичам, друзям, що от ця тема така, на якій намагається грати ворог. Про що можна говорити? Ну, по-перше, треба сказати, що дійсно ворог, ви про це щойно сказали, зараз готує запускати масштабну інформаційну кампанію або спецоперацію з приводу контрнаступу, спрямовано на те, щоб завалювати в телеграм-каналах нас різними фейками. Причому це спрямовано і ПСО не лише на українське населення, вона також спрямована і на самих росіян. Тому що вони продовжують показувати свої там достіження, показувати, як вони воюють, показувати, які вони героїчні і як вони визволяють території там, з історичної родини.
От одним словом, дійсно, треба покладатися зараз виключно на джерела офіційні, підписатися на телеграм-канал Страткому Збройних сил України. Вони там дуже детально описують всі фейки. Тобто можна прочитати, які вкидаються, робляться вкиди, які фейки розганяються, і як це, в принципі, що насправді є правдою. Але щодо контрнаступу. Звісно, що зараз є такі два наративи, які протистоять одне одному. Перший наратив – це який розганяється Росія про те, що Україна не здатна визволити свої території, не здатна здійснити контрнаступ. І другий наратив – це, власне, той, який поширюємо ми про те, що ми готові до контрнаступу, і ось-ось він почнеться. Ми постійно їх, звісно, цими датами, цими термінами спантеличуємо. Тобто війна – це велика брехня, це те, що має пам'ятати кожна людина. І довіряти можна тільки тому, що дійсно відбувається на полі бою. Причому це повідомляється з офіційних джерел, тому що, знову попереджу, старі відео, старі фото, можуть бути різні маніпуляції і якимось невідомим телеграм-каналам, які там особливо російською мовою, довіряти зараз абсолютно не потрібно, не варто, і взагалі краще їх не читати. Що це можуть бути за відео, що це можуть бути за фото? Бо один, наприклад, пропагандистський канал, щойно от відкрила буквально, не будемо називати його, але він уже публікує розбиття української, нібито розбиття української техніки на одному із напрямів. Це саме такі відео, це саме такі повідомлення такого характеру? Ну, я зараз не можу конкретно сказати про це відео, але так, будуть такі повідомлення, саме так, приблизно такого формату. Тобто будуть, ну, вони вже розповсюджуються, їх доволі часто. Там якась дійсно фотографія, ми не знаємо, з якої то місцевості, рідко хто може взагалі вгадати, що це за місцевість, але вони розказують, що там це якась конкретна там, не знаю, ділянка фронту, де от вони там щось зробили. Ну, тобто це такі примітивні, картинка одна, текст інший, відео ще там звідкись. Причому інколи можна бачити там якісь незбіги, це буде, може бути підтасовка різних відео, інколи це навіть, ну, неозброєним оком видно. Якщо так придивлятися, то можна побачити. Пані Олена, але ви вони, кажете, так, так. Вони, ну, настільки топорно все це роблять інколи, ну, що... Ну, ви кажете, це простий, а наведіть багатошаровий якийсь фейк, скажімо так, на який, знову ж таки, ну, було вкладено більше зусиль, ніж просто взяти там іншу фотографію, підписати, що це там відбулося там в ці хвилини. Ми ж розуміємо, що інформаційно-психологічними спеціальними операціями займаються, зокрема, не лише пропагандисти, а й, ну, спеціально навчені люди у спецслужбах, і такі є у багатьох країн, особливо в умовах війни. Вони, певно, що діють, ну, не так поверхнево, як от такі приклади, які ми тільки не наводили. Ну, давайте тоді, можливо, розберемо цю цікаву ситуацію з конфліктом Пригожина, Кадирова і Стрілкова. Прекрасно. Тобто ця трійка зараз діє, в принципі, достатньо збалансовано в плані того, що ви знаєте, що в Кремлі є така система, як балансування різних протидіючих сил. Це система, яка врівноважує одне одного, тобто якщо Пригожин там дозволяє собі перейти якусь межу, його починає принижувати і ставити на місце Стрілков. Якщо там, наприклад, щось робить не те, той же Кадиров, то там якісь інші противаги включаються. А до Кадирова я поки не знаю противаги. Ну, Кадирова теж критикують, чому ж ні. В принципі, в його адресу, на його адресу теж там можуть бути певні. Чесно кажучи, зараз теж не пригадую, але, ну, як все так подивитися системно, то, в принципі, Кадиров зараз врівноважує і, ну, присаджує Пригожина. Тобто... І якщо подивитися на цю Білгородщину, що там відбувається, то зараз от Кадиров робить вкид, що він готовий туди направити чеченські якісь свої підрозділи. Потім вони там розганяють те, що... Можливо, там от терорист Гіркін, зокрема, він звинувачує зараз засновника Павла Вагнер у грі на Збройні сили України. Потім там ще Пригожин починає брати в полон їхнього, власне, підполковника ВС РФ Романа Веневитина. Ну, тобто ви бачите, що розгортається от така якась напруга, така якась ведеться гра, де, в принципі, ну, конфлікт між ними є. Знаєте, як павуки в банці, вони там вчубляться за резерви і за ресурси.
І, в принципі, на цій грі починається розгнятися от така от такий наратив, що у них там є якийсь масштабний конфлікт, і вони можуть одне одного там почати воювати проти одне одного. Хоча це не так. Якщо подивитися глобально, то вони об'єднані одним і тим самим наративом, а це саме знищення української державності і знищення українського населення. Тобто, пані Олено, я правильно зрозумів, що конфлікт був, ми розуміємо, кожен, вони борються за владу, ще й люди, в яких у кожного, крім Гіркіна, наскільки мені відомо, є там своя там, да, кишенькова ще армія, вони готуються до ймовірної громадянської війни всередині Російської Федерації. Утім, є люди, наприклад, з тих же російських спецслужб, які підхоплюють так цей конфлікт і намагаються його винести на якийсь новий рівень для того, щоб... І от мета яка, от найголовніша, от, що це за інформаційно-психологічна спецоперація, на кого вона, от, знову ж таки, орієнтована щодо конфліктів всередині от, між цими воєнними злочинцями, і яка основна мета впливу от на тих самих українців? Мета у них така, щоб таргетувати різні аудиторії. Тобто є дійсно в Росії аудиторії, які не задоволені тим, як іде так звана спеціальна операція. Це на росіян, це не на українців, правильно? Ні, це саме на росіян. Перш за все, цей конфлікт розрахований на те, щоб таргетувати різні аудиторії росіян, які можуть бути незадоволені діями Міноборони РФІ. Тобто є різні категорії, і, наприклад, у Стрілкова є своя окрема аудиторія, у Кадирова є своя аудиторія, і у Пригожина є своя аудиторія. Це все росіяни, і їх потрібно таргетувати, їх потрібно утримувати в одному полі. І, власне, через оці меседжі, які вони посилають про те, що все одно Україну потрібно знищувати, все одно потрібно воювати проти України, потрібно повертати свою історичну родину і вбивати українців, вони несуть один і той самий наратив, але начебто через конфлікт. Хоча цей конфлікт є насправді між саме боротьба за ресурс, але як павуки в банці, вони не зацікавлені в тому, щоб банка розвалилася, розумієте? Тому вони скріплені одним наративом, а це війна проти України. І це таким чином вони просто таргетують різні аудиторії на Росії. Як на нас це впливає? На нас це збиває з толку. Ми думаємо, що там дійсно на Росії може бути якась, не знаю, там розкол. Але поки що розколу там не спостерігається. І поки що його там найближчим часом не буде. От, пані Олено, в цьому контексті ви згадали того ж воєнного злочинця Пригожина, ще й він має свою певну кількість афілійованих до нього засобів масової інформації. Вони останнім часом із посиланням на доволі, ну, скажімо так, по російських мірках авторитетні соціологічні агенції на кшталт Лівада-центру, на кшталт Russian Field, які вони посилаються на них і публікують інформацію про те, що Пригожин зараз ледь не на другому місці після Путіна за популярністю, і за останній місяць його популярність серед росіян виросла в 4 рази. От знову ж таки, хоча все одно це не більше, як 4%. Тобто, ну, тут треба розуміти теж. І якраз от це обговорення цієї тематики про те, що Пригожин як політичний опонент Путіна із великою підтримкою, ледь не другий після президента Росії, після диктатора, це теж може бути частиною якраз ІПСО, знову ж таки, орієнтованою на росіян. От ми ж нагадаємо нашим глядачам, що рік залишається до виборів у Російській Федерації. Можливо, через цю призму теж варто розглядати. Ну, звісно, що це одна з таких стратегій. Ви ж пам'ятаєте, що Пригожин чітко заявив, що він буде балотуватися в президенти України, а не Росії. Ви ж пам'ятаєте цей квіт, напевно. Так. Тобто, ну, про що ми можемо говорити? На Росії є одна кандидатура, це Путін, і ніяких інших там бути не може. Це все просто гра на таргетування різних аудиторій, які, зрештою, все одно схиляються до того, що Україну треба знищувати. І наратив у них єдиний, і ніхто ще з цього наративу не вибився жодного разу. Так, а ви кажете, гра. Так, а хто грає? Хто грає в цю гру? Тобто, ну, хто керує нею? Я думаю, що це керує ФСБ, це керовані структури, які займаються там розробкою наративів пропаганди, складають методички, складають певні, не знаю, там списки цих меседжів, які потрібно транслювати. І якщо ви пам'ятаєте, нещодавно там по ситуації в Білгороді була теж написана методичка, і було знято там одну ведучу, іншу ведучу, а потім їх синхронізували. Вони прямо навіть з однією тією ж інтонацією цю методичку. Пам'ятаємо, бачили це відео, можна було накладати і попросити мюслі, щоб вони зробили непоганий кліпчик на це.
Пані Олено, ви згадали про те, що Пригожин рвався стати майбутнім українським президентом. Точно йому не світить, насправді, висіння в якості портрета в українських кабінетах, хіба що висіння десь на мотузці, даруйте мене за такий вислів в ефірі. Але відкрила телеграм-канал Центру протидії дезінформації і подивилася, що які фейки були найпопулярнішими за останній тиждень, які ширили росіяни. І тут два зауважила. Мені здається, такі абсурдні максимально. Фото з кабінету директора однієї з українських шкіл, на стіні якого висить два портрети – Володимира Зеленського і Джо Байдена. Його от якраз розповсюджували різними засобами масової інформації в Росії. І ще одна новина – використання української бойової сарани для знищення посівів бордло на деяких регіонах Російської Федерації. Олексій навіть вже почав сміятися. Ну, абсурдні насправді речі. Правда, погоджуєте, що фейк, скажу, що один, що другий? Кать, якщо ми таке вигадали і дійсно якусь модифіковану сарану зі Сполучених Штатів намисно привезли для того, щоб знищувати посіви окупантів, ну тут можна тільки поаплодувати насправді, бо ну, стратегія дуже серйозна і підготовлена. Тому... Якщо Сполучених Штатів вже підозрює, буде називатись вона як патріотка, ця бойова сарана. Насправді, давайте серйозно, пані Олена, на кого орієнтовані отакі от абсурдні, абсолютно фейки? Це на внутрішню їхню аудиторію? Так, я розумію. І якщо так на неї, то скільки ще вони можуть споживати от таких от нісенітниць доколі їхньої мови? Насправді безкінечно, тому що на Росії дуже розвинена такий тренд на містичне, таке, знаєте, міфологічне, магічне мислення. Тому всякі нісенітниці, чим нісенітніше воно є, тим більше воно заходить. І людям просто, знаєте, про ці біолабораторії не набридає слухати, тому що це про якийсь, не знаю, там, про вплив на тіло, про те, як людина може змінитися, захворіти, не знаю, там. Ну, тобто це людям цікаво. Вони це читають. Це розраховано, в принципі, на дійсно їхню внутрішню більшу аудиторію, ну, плюс ще на зовнішню. От, але якщо серйозно говорити, ще серйозніше, то було дві такі масштабні спецоперації або спеціальні інформаційні кампанії. Минулого тижня вони розпочалися. Перша – це була така, знаєте, вплив на світову академічну спільноту. Там було на з'їзді об'єднання університетів і коледжів в Британії було прийнято дві резолюції. І одна була орієнтована резолюція на 10 пунктів нашого мирного плану, а інше на те, щоб припинити війну і там, ну, за мир. І от цікаво, що ця резолюція, яка перша, де наш мирний план, вона набрала більше голосів. Але ця друга резолюція теж існує, і вона зараз шириться в цій науковій спільноті, а ми дуже мало приділяємо увагу саме академічній науковій спільноті і даремно. Тому що це спільнота, яка виховує молодь, яка закладає основи і яка, в принципі, несе ту інформацію, яка буде закладатися і нестися, ну, в таких серйозних колах. І друга спецоперація – це такий був у них з'їзд, проведений форум, який називався «Яка Україна нам потрібна». І от що цікаво, що на цьому форумі вперше, напевно, вони висловили свій переляк про те, що вони побачили, що в Україні формується новітня українська політична нація. І вони не знають, що це за суб'єкт чи об'єкт, що це щось таке невідоме, що його треба вивчати, з ним треба щось робити, бо воно таке націоналістичне, воно таке завзяте, воно таке сильне. І от все одно вони прийшли до того, що їм ніякого України не потрібно. Тобто їм Україна потрібна на складі їхньої Росії або взагалі ніяк. Дякую, дякую. Пані Олена. Олена Вострова, політичний психолог, була з нами, допомагала розбиратися в останніх російських ІПСО, як не вестися на їхню пропаганду, як її розрізняти, так як їй протидіяти. Дякуємо вам надзвичайно. Ну, а останні дві години з вами була Катерина Деркач, Олексій Гомон. Дякуємо вам за довіру. Наш ефір триває. Дякую.